Абат Хожа підняв палець вгору і промовив добродушно: «Не треба політики, панове, не треба політики». Пан Пекер де Соле розмовляв з паном Растуалем. Вони вдали, ніби нічого не чули. Пані де Кондемен усміхнулася і провадила далі, звертаючись до абата Сюрена: «Чи правда, пане абат, що ваші стихарі крохмалять легким розчином клею?» «Так, пані, легким розчином клею», – відповідав молодий священник. «Є пралі, які вживають картопляний крохмаль, але він роз'їдає серпанок, і це нікуди не годиться». «Ваша правда», – підхопила молода жінка, – «а я ніяк не можу добитися, щоб моя праля користувалася клеєм, перечи мої спідниці». Тоді абат Сюрен послужливо написав на звороті своєї візитної картки прізвище і адресу своєї пралі. Отак розмовляли в садку про туалети, погоду, врожай, події минулого тижня. Час минав дуже приємно. Іноді розмови переривалися партіями у волан. Дуже часто приходив абат Бурет і розповідав усякі побожні історії, які пан Мафр уважно вислуховував до кінця. Тільки один раз зустрілися тут пані де Лангр і пані Растуаль. Обидві поводились дуже ввічливо, дуже церемонно, проте їхні згаслих очах раптом спалахували вогники давнього суперництва. Пан де Лангр приходив нечасто. Що ж до подружжя Палок, то вони хоч і відвідували постійно супрефектуру, проте уникали бувати в саду ті години, коли пан Пекер де Соле йшов до свого сусіда абата Фожа. Після свого невдалого наскоку на молитовню притулку Пречистої Діви дружина судді почувала себе не дуже впевнено. Але найретельнішим відвідувачем був, безперечно, пан де Кондамен. Завжди в бездоганних рукавичках він приходив сюди, щоб посміятися з усіх. Брехав, говорив з величезним апломбом непристойності і, пронюхавши про якісь інтриги, розважався ними потім цілий тиждень. Цей високий старий чоловік, дуже стрункий у своєму пошитому в талію сюртуку, любив молодь. Він глузував із стареньких. Ховався з панночками своєї кліки по кутках і пирскав там від сміху: «Сюди, сюди, діточки», – всміхаючись сказав він, – «нехай старі там сидять самі». Одного дня він мало не переміг абата Сюрена в героїчній партії у волан. Правду кажучи, йому подобалось жартувати з цією молоддю. Найчастіше своєю жертвою він обирав сина Растуаля, хлопця досить обмеженого, якому розповідав жахливі речі. Нарешті він почав обвинувачувати Северена в тому, що той залицяється до його дружини, причому так вирячував на нього очі, що бідолашний хлопець аж пітнів від страху. Найгірше було те, що хлопець уявляв собі, ніби він і справді закоханий в пані де Кондамен, і упадав коло неї ніжно і несміливо зазираючи їй в очі, що дуже тішило її чоловіка. До панночок Растуаль інспектор лісного відомства ставився з галантністю молодого удівця, і вони були об'єктами найжорстокіших його насмішок. Хоч їм уже було під 30, він заводив з ними дитячі ігри, розмовляв з ними, як з інститутками. Найбільшою розвагою для нього було стежити за ними в той час, коли тут присутній був Люсьєн де Лангр, син мера. Він відводив у бік лікаря Порк'є, що ладен був усе слухати, і шепотів йому на вухо, натякаючи на колишній зв'язок пана де Лангра з пані Растуаль. «Ну, подумайте, Порк'є, в якому скрутному становищі хлопець? Хто він? Де Лангра? Анжеліна чи Аврелія? Відгадай, коли можеш, і вибирай, коли зважишся». Абат Фожа був однаково люб'язний з усіма своїми відвідувачами, навіть жахливим декондаменом, що дуже його дратував. Абат поводився дуже скромно, говорив мало, сприяючи тому, щоб обидва товариства злилися. Здавалось, він відчував тільки тиху радість господаря дому, що є ланкою, яка зв'язує порядних людей, створених для взаєморозуміння. Марта двічі виходила в садок, щоб гості почували себе вільніше. Але вона страждала, коли бачила абата серед усіх цих людей. Вона чекала, поки він залишиться сам. Священник більше подобався їй, коли він зосереджений, поважний, повільно й спокійно ходив по альтанці. Труші по вівторках знову заздрісно підглядали за завісок, а пані Фожа і Роза витягали шию в передпокої, захоплено милуючись світською люб'язністю, з якою пан Кюре приймав найвидатніших у Пласані осіб.
«Знаєте, пані, – казала куховарка, – зразу видно, що це визначна людина. Дивіться, як він вітається з супрефектом, як на мене. Пан кюре куди кращий, хоч супрефект і вродливий чоловік. А чому ви не йдете в садок? Бувши вами, я б наділа шовкову сукню і пішла б туди, ви ж його мати». Але стара селянка знизувала плечима. «Він мене не соромиться, – відповідала вона, – але це було б йому неприємно. Я краще дивитимусь на нього звідси, мені це дає більшу втіху». «Ах, я це розумію, ви повинні пишатися. Не те, що пан Муре, який забив фіртку, щоб ніхто не міг сюди ввійти. Ніколи ні гостя, ні званого обіду. А в садку ввечері така пустка, що аж страшно. Ми жили як вовки. Щоправда, пан Мурей не зумів би прийняти гостей. Він робив таку гримасу, коли хто-небудь випадково заходив. Чому би йому не взяти прикладу з пана кюре, питаю я вас? Замість того, щоб замикатися в своїй кімнаті, я зійшла в садок, розважалася б з усіма разом. Я нарешті трималася б так, як годиться хазяїнові, але він ховається на горі, наче боїться заразитися коростою. До речі, чи ви не хочете піднятися на гору подивитися, що він там робить?» Якось у вівторок вони таки зійшли на гору. Цього дня в садку було особливо шумно, крізь відчинені вікна долинав сміх, а в цей час розсильний приніс трушам вино і неначе брящав на третьому поверсі битим посудом, забираючи порожні пляшки. Муре сховався в своєму кабінеті, замкнувши двері на ключ. «За ключем мені нічого не видно», – казала Роза, припавши оком до замкової щілини. «Стривайте», – мовила пані Фожа. Вона легенько повернула кінчик ключа, що трохи висунувся. Муре сидів посеред кімнати за столом, вкритим товстим шаром пороху. Перед ним не було ні книжки, ні аркуша паперу. Він сидів, спершись на спинку стільця, звісивши руки, блідий, з застиглим обличчям, і дивився перед себе невидющими очима. Він не рухався. Обидві жінки по черзі мовчки розглядали його. «Мене неначе морозом всипало, – сказала Роза, спускаючись униз. — Ви помітили, які в нього очі? А бруд який? Мабуть, місяців зо два він пера вже і в руки не брав. А я ж думала, що він там сидить і пише. Подумати тільки, в домі так весело, а він сидить сам самісінький і вдає з себе мертвого». Лікаря Порк'є непокоїв стан здоров'я Марти. Він приязно усміхався, поводився з нею як справжній світський лікар, який ніколи не знаходить хвороби і дає поради, мов та кравчиня, що приміряє сукню. Але якась складка його губ промовляла, що люба пані Муре не тільки трохи кашляла, як він їй казав. Коли стояла гарна погода, він радив її розважатись, робити прогулянки в екіпажі, проте не втомлюватись. Тоді Марта, яку дедалі більше охоплювала якась невиразна тривога, якась потреба заспокоїти своє нервове нетерпіння, почала вирушати на прогулянки у навколишні села. Двічі на тиждень вона виїздила після сніданку в старій, заново пофарбованій колясці, найнятій у пласанського каретника, не далі як за 2-3 милі від міста, щоб на 6-ту годину вже повернутись. Вона мріяла взяти колись з собою на прогулянку абата Фожа, власне, лише сподіваючись на це, вона й погодилась виконати припис лікаря. Але абат, не відмовляючись прямо, завжди казав, що дуже зайнятий. Марті доводилося їздити з Олімпією або з пані Фожа. Якось пополудні вона проїздила з Олімпією через село Тюлет, повсадибу дядька Маккара. Побачивши її з своєї тераси, перед якою росли дві шовковиці, Маккар крикнув: «А Муре? Чого Муре не приїхав?» Їй довелось спинитися на хвилинку і зайти до дядька, якому вона довго пояснювала, що не здужає і не може пообідати з ним. Він неодмінно хотів зарізати для неї курча. «А нічого, – нарешті сказав він, – однаково я його заріжу. Ти візьмеш його з собою». І пішов зараз же різати курча, приніс його, поклав на кам'яному столі перед будинком і в захопленні вигукнув: «Подивись, лишень, яке воно жирне!» Дядько саме збирався випити пляшку вина під шовковицею в товаристві худорлявого хлопця, одягненого в сіре вбрання. Він умовив обох жінок сісти, приніс стільці, упадаючи коло них, як гостинний господар, сміючись від задоволення. «Мені тут добре. Як по-вашому? Мої шовковиці чудові. Влітку я курю собі люльку на свіжому повітрі. Взимку я сідаю отам під стіною на сонечку. А ти бачила мої овочі? Корник та б далі.
ще у мене є за домом клапоть землі. Там ростуть картопля і люцерна. Ну що ж, я старіюся, час уже мені трохи потішитися життям». Він потирав руки, повертаючи повільно голову, з ніжністю оглядаючи свою садибу, але раптом якась думка затьмарила його обличчя. «Давно ти бачила свого батька?» – різко спитав він. «Рогон недобрий. Отам ліворуч продається житнє поле. Якби він схотів, ми б його купили. Хіба це важко зробити людині, яка спить на п'ятифранковиках? Здається, якихось там 3000 франків». Він одмовив. Останнім разом він навіть переказав мені через твою матір, що його немає вдома. «Ти побачиш, це не принесе їм щастя». І він повторив кілька разів, похитуючи головою і сміючись своїм недобрим сміхом. «Ні, це не принесе їм щастя». Потім він пішов по склянки. Він хотів, щоб жінки неодмінно покуштували його вина. Отого відкритого ним у Сент-Ентропі легкого винця, яке саме він пив мало не з побожністю. Марта ледве мочила губи. Олімпія допомагала спорожнити пляшку і ще випила склянку сиропу. «Вино дуже міцне», – сказала вона. «А твій кюре? Куди ти його поділа?» – раптом спитав дядько у племінниці. Марта здивувалась. Їй неприємно вразило це запитання, і вона не відповіла нічого. «Мені казали, що він дуже упадає коло тебе», – голосно провадив дядько. «Ці попи тільки та й роблять, що розпутничають. Коли мені це розповіли, я...» «Це сестра пана абата Фожа», – сказала вона, показуючи на Олімпію, яка з цікавістю прислухалася. «Те, що я кажу, пані не стосується», – ані трохи не збентежившись, почав знову дядько. «Пані не гнівається, вона ще вип'є сиропу». Олімпія дозволила налити їй ще трохи сиропу, але Марта підвелася і хотіла вже їхати. Та дядько змусив її оглянути його садибу. В кінці садка вона зупинилась, дивлячись на великий білий будинок, що стояв на схилі за кількасот метрів від тюлета. Внутрішнє подвір'я скидалося на тюремні дворики. Вузькі вікна в чорних рамах рівними рядами вирізнялися на фасаді і надавали центральному корпусу вигляду лікарні. «Це дім для божевільних», – стиха промовив дядько, побачивши, куди дивиться Марта. «Оцей хлопець – один з наглядачів. Ми з ним у добрих стосунках. Час від часу він приходить випити зі мною пляшку вина». І обернувшись до чоловіка в сірому, який допивав свою склянку під шовковицею, він гукнув. «Гей, Олександре, йди-но покажи моїй небозі, де вікно нашої старенької». Олександр послужливо підійшов. «Бачите оті 3 дерева?» – сказав він, показуючи пальцем, ніби накреслюючи план у повітрі. «Так от, трохи вище від того, що ліворуч коло фонтана, в кутку двора. Рахуйте, вікна на першому поверсі праворуч. Це буде 5-те вікно». Марта мовчала, губи її побіліли, очі мимоволі були прикуті до вікна, яке їй показували. Дядько Маккар теж дивився на нього, але з веселим виглядом, примруживши очі. «Іноді я бачу її», – мовив він, – «уранці, коли сонце з того боку. Вона почуває себе дуже добре, правда, Олександре? Я їм це кажу завжди, коли буваю в Пласані. Мій дім так стоїть, що мені дуже зручно наглядати за нею. Кращого місця й не придумаєш». Він захихикав від задоволення. «Бачиш, дитина моя, у Ругонів голова не міцніша, ніж у Маккарів. Коли я сідаю на цьому місці навпроти отого проклятого будинку, я часто кажу собі, що раз уже матінка тут, то колись і вся наша родина може тут опинитись. Хвалити Бога за себе я не боюсь, у мене макітра міцна. Але я знаю декого, кого вже стукнуло. Ну що ж, я тут їх зустріну. Бачитиму їх з моєї нори. Попрошу Олександра, щоб добре глядів їх, хоч зі мною мої родичі не завжди були чемні». І він додав своєю страшною усмішкою, схожою на оскал прирученого вовка. «Це велике щастя для всіх вас, що я живу в тюлеті».
Марта вся затремтіла, хоч вона знала, що дядько полюбляв жорстокі жарти і з насолодою мучив людей, яким він дарував кроликів, проте їй здалося, що він каже правду, і колись уся родина переселиться сюди, в ці сірі комірчини. Вона не хотіла й хвилини лишатися тут, незважаючи на припрошування Маккара, який хотів відкоркувати ще одну пляшку. «А курча!» – крикнув він, коли Марта вже сідала в екіпаж. Він побіг по курча і поклав його її на коліна. «Це для Муре, чуєш?» – навмисно єхидно підкреслив він. «Для Муре, а не для кого іншого, розумієш? А втім, коли я приїду, я спитаю його, як воно йому сподобалося». Він мружив очі, дивлячись на Олімпію. Кучер уже хотів був рушати, коли Макар знову вчепився в коляску. «І побувай у свого батька, скажи йому про житнє поле. Глянь на поле, що оце перед нами. Ругон даремно так робить. Ми вже надто давні приятелі, щоб нам сваритися. Це було б гірше тільки для нього, він це знає. Поясни йому, що він помиляється». Коляска поїхала. Олімпія, обернувшись, побачила, що Макар під шовковицею пересміюється з Олександром, відкорковуючи другу пляшку, про яку говорив. Марта заборонила Кучереві коли-небудь їздити через Тюлет. Взагалі ці прогулянки її стомлювали. Вона робила їх дедалі рідше і припинила зовсім, зрозумівши, що абат Фожа ніколи не погодиться поїхати з нею. Зовсім нова жінка народжувалася в Марті. Теперішнє її напружене життя зробило її морально витонченішою. В полум'ї побожності, наче розтанули її міщанська обмеженість і байдужий спокій, набутий за 15 літ дрімання за касою. Вона стала краще вбиратися. Заходила в розмови по четвергах у Ругонів. «Пані Муре ніби знову стає молодою дівчиною», – казала здивована пані де Кондамен. «Так, – говорив лікар Порк'є, похитуючи головою, – вона йде з життя зворотним ходом». Останнім часом Марта трохи схудла з рум'янцем на щоках і своїми чудовими жагуче-чорними очима вражала якоюсь дивною красою. Обличчя в неї сяяло, від усього її єства віяло якимсь безоглядним марнуванням життєвих сил, що сповнювало її гарячим трепетом. Здавалося, забута молодість її розгорялася в ній, в її 40 літ, яскравим полум'ям пожежі. Заглиблена в молитви, які були їй потрібні кожної хвилини, вона тепер не корилася абатові Фожа. Вона до крові стирала собі коліна на плитах церкви святого Сатюрнена, жила весь час у славослов'ях і поклоніннях, шукаючи собі розряди біля блискучих дароносиць у каплицях, де полум'яніли вівтарі розкішні шати священників, що виблискували серед темного храму сяйвом небесних світил. У неї було якесь фізичне прагнення до цієї пишноти. Поривання, яке її мучило, сушило її груди, спустошувало мозок, якщо вона не задовольняла цього прагнення. Марта занадто страждала. Вона знемагала і йшла шукати поживи для своєї пристрасті. Тулилась десь біля сповідалень з їх шепотінням, здригаючись від могутніх звуків органа, доходила до самозабуття, приймаючи причастя. Тоді вона вже не почувала нічого, тіло її не боліло, вона ніби линула над землею, згасала без мук, обертаючись у чисте полум'я, що горіло любов'ю. Абат Фожа подвоїв свою суворість, він ще стримував її своїм різким поводженням. Вона дивувала його цим пристрасним пробудженням, цим нестримним прагненням любити й умерти. Частенько він знову розпитував про її дитинство, звертався до пані Огон, він був збентежений, незадоволений з себе самого. «Пані Муре скаржиться на тебе», – казала абатові його мати. «Чому ти не дозволяєш їй ходити до церкви, коли вона хоче? Даремно ти її дратуєш. Вона так добре до нас ставиться. Вона вбиває себе», – прошепотів священник. Пані Фожа за своєю звичкою знизала плечима. «Це її діло. Кожен розважається на свій лад. Краще вбивати себе молитвами, ніж ненажерливістю, як ця негідниця Олімпія. Не будь таким суворим до пані Муре, якщо хочеш, щоб у домі був спокій». Одного дня, коли вона давала йому такі поради, він глухим голосом сказав: «Мамо, ця жінка стане мені на перешкоді». «Вона! – скрикнула стара селянка. – Але ж вона тебе обожнює, Овідію. Ти можеш зробити з нею, що хочеш, якщо не каратимеш її більше. В дощову погоду вона понесла б тебе звідси в собор, щоб ти не замочив собі ніг». Абат сам уже зрозумів, що не можна далі бути таким суворим. Він боявся вибуху,
і потроху почав давати Марті більше свободи. Дозволив їй довгі молитви щотками, повторення молитв на кожній зупинці процесії. Навіть дозволив двічі на тиждень приходити до нього у сповідальню в церкві святого Сатюрнена. Не чуючи більше того невблаганного голосу, який картав її за побожність, як за порок, що його вона задовольняє ганебним способом, Марта подумала, що Бог дарував їй ласку. Нарешті перед нею розкрилося райське блаженство. Її охоплювало глибоке зворушення, рясні сльози лилися по її щоках. Вона не помічала їх. Тільки після цих нервових припадків була дуже квола, майже непритомна. Наче разом із сльозами, що текли по щоках, вилилося все її життя. Тоді Роза несла її до ліжка, де вона годинами лежала, наче мертва, з блідими губами і напівзаплющеними очима. Якось по обіді куховарка, перелякана її нерухомістю, подумала, що вона вмирає. Її на думку не спало постукати у двері кімнати, де, замкнувшись, сидів Муре. Вона побігла на третій поверх благати абата Фожа зійти вниз до її господині. Коли він увійшов у спальню, Роза кинула шукати ефір, лишивши його самого перед цією непритомною жінкою, що лежала поперек ліжка. Він обмежився тим, що взяв руки Марти в свої. Тоді вона заворушилась, повторюючи якісь безладні слова. Коли ж вона впізнала його коло свого ліжка, кров ударила їй в обличчя, вона дотяглася головою до подушки і зробила такий рух, ніби хотіла натягти на себе ковдру. «Вам краще, любе моє дитя?» – спитав він її. «Ви мене дуже стурбували». Їй перехопило дух, вона не могла нічого відповісти і заридала, припавши обличчям до руки священика. «Я не страждаю. Я надто щаслива», – промовила вона голосом кволим, як подих. «Дайте мені поплакати. Сльози – це моя втіха. Який ви добрий, що прийшли. Я так довго чекала на вас, так довго кликала». Її голос дедалі слабнув і врешті перейшов у палке молитовне шепотіння. «Хто дасть мені крила, щоб полинути до вас? Відірвана від вас душа моя жадає бути сповненою вами, сумує за вами, палко бажає вас, зітхає, а моє божество, о, моє єдине благо, моя розрада, моя втіхо, мій скарби, моє щастя і моє життя, моє божество, моє все-все». Марта всміхалася, белькочучи ці безладні слова, вся охоплена плотським бажанням. Вона молитовно склала руки, наче над суворим обличчям абата був ореол. Досі йому вдавалося спиняти признання, завжди готовий зірватися з Мартиних уст. Він на хвилинку злякався, хутко визволив свої руки, став перед нею і владно сказав: «Будьте розсудливі, я наказую вам це. Бог не прийме ваших молитов, якщо ви не прокажете їх в супокої вашого розуму. Зараз йдеться про ваше здоров'я». Роза прибігла в розпачі, не знайшовши ефіру. Він посадив її коло ліжка, потім промовив до Марти лагідним голосом: «Не мучте себе. Ваша любов дійде до Бога. Коли прийде час, він зійде до вас і сповнить вас вічним блаженством». Коли він вийшов, Марта сяяла, наче воскресла з мертвих. З цього дня він орудував нею, як м'яким воском. Вона була йому дуже корисна для всяких делікатних доручень до пані де Кондамен. Вона також часто відвідувала пані Растуаль, бо він цього хотів. Вона корилася йому в усьому, не намагаючись нічого зрозуміти, повторюючи те, що він просив їй сказати. Він тепер зовсім не церемонився з Мартою, просто наказував їй, користувався нею, як машиною. Вона пішла б жебрати, якби він звелів їй. А коли вона починала хвилюватись і з розбитим серцем, з розпухлими від пристрасті губами простягала до нього руки, він одним словом кидав її на землю, він приборкував її, посилаючись на волю неба. Марта ніколи не наважувалася говорити. Між нею і цим чоловіком стояла стіна гніву й огиди. Після короткої боротьби, яку йому доводилося вести з нею, він знизував плечима із зневагою атлета, на якого напала дитина. Він мився, чистився, ніби ненароком доторкнувся до нечистої тварини. «Чому ти не користуєшся носовими хусточками, які тобі подарувала пані Муре?» – питала його мати. «Сердешна жінка була б така щаслива бачити їх у твоїх руках. Вона цілий місяць вишивала на них твої ініціали». Він сердито махнув рукою і відповів: «Ні, візьміть їх, мамо, собі. Це жіночі хусточки. Їх запах для мене нестерпний». Якщо Марта схилялась перед священником, якщо вона зробилася його річчю, то вдома вона з кожним днем дедалі більше озлоблювалася, ставала сварливою. Тисячі дрібниць тратували її. Роза казала, що ніколи ще вона не була такою причепою.
та особливо зросла в ній ненависть до чоловіка. Стара закваска ворожнечі Ругонів прокидалася в ній до цього нащадка Маккарів, до цього чоловіка, якого вона обвинувачила в тому, що її життя було суцільною мукою. Внизу, в їдальні, коли пані Фожа або Олімпія приходили посидіти з нею, вона вже не соромлячись без кінця нарікала на нього. Подумати тільки, що він 20 років тримав мене як приказчика, з пером за вухом, між бідонами олії і мішками мигдалю. Ніколи ніякої розваги, ніякого подарунка. Він забрав від мене дітей. Він здатний одного чудового ранку втекти, щоб подумали, що я йому роблю життя нестерпним. Це щастя, що ви тут. Ви всім розкажете правду. Вона накидалася на Море без найменшого приводу. Все, що він робив, його погляди, його рухи, його слова, які він зрідка вимовляв, страшенно її дратували. Досить їй було побачити його, як несвідома лють піднімалася з глибини її серця. Сварки виникали здебільшого в кінці обіду, коли Море, не дожидаючись десерту, згортав свою серветку і мовчки підводився з-за столу. «Ви могли б вставати з-за столу разом з усіма», – сердито казала вона йому. «Ви не дуже вічливі». «Я скінчив і йду», – відповідав він мляво. Але вона вбачала в цьому щоденному вставанні з-за столу особливу тактику, навмисне вигадану її чоловіком, щоб ображати абата Фожа, і зовсім втрачала самовладання. «Ви погано виховані, мені соромно за вас. Ох, і весело б мені жилося, коли б я не зустріла друзів, що втішають мене після ваших грубощів. Ви навіть не вмієте поводитись за столом, ви разу не дали мені спокійно пообідати. Лишіться зараз, чуєте? Якщо ви не хочете їсти, можете дивитись на нас». Він спокійнісінько кінчав згортати серветку, наче нічого цього не чув, потім повільно виходив. Чути було, як він піднімався вгору по сходах і замикався в своїй кімнаті, двічі повертаючи ключ. Тоді вона, задихаючись, белькотіла: «О, потвора! Він убиває мене! Він убиває мене!» Пані Фожа доводилось її заспокоювати. Роза бігла на сходи і знизу кричала щосили, щоб Море почув її крізь двері: «Ви, пане, потвора! Пані правду каже, що ви потвора!» Часом ці сутички бували дуже бурхливі. У Марти розум уже починав мішатися. Їй спало на думку, що чоловік хоче її побити, і ця думка не йшла їй з голови. Вона запевняла, що він чатує на неї і лише чекає служного моменту. Він тільки тому не зважується на це, що вона ніколи не буває сама, а вночі він боїться, що вона покличе на допомогу. Роза присягалася, що бачила, як пан сховав товстий дрючок у своєму кабінеті. Пані Фожа і Олімпія легко повірили цьому. Вони дуже співчували своїй хазяйці, сперечалися за неї між собою, пропонували їй бути її охоронцями. Цей дикун, як вони його тепер звали, може не наважитися підняти на неї руку в їх присутності. Увечері вони умовляли її бігти до них, тільки-но він поворухнеться. Дім жив тепер у постійній тривозі. «Він здатний на злочин», запевняла куховарка. Цього року Марта відвідувала всі відправи Страсного тижня особливо ретельно. У п'ятницю вона до краю знемоглася в темній церкві, де під бурю тужливих голосів, що своїм лементом сповнювали повитий мороком неф, одна по одній гасли свічки. Їй здавалося, що разом з цими вогниками згасало її життя. Коли погасла остання свічка і невблаганною стіною перед нею стала непроглядна темрява, вона знепритомніла, наче якісь лищата стисли її порожні груди. Цілу годину Марта залишалася на стільці в такій позі, наче вона молилася, і жінки навколо неї не помітили цього припадку. Коли вона прийшла до пам'яті, церква була порожня. Їй здавалося, що її шмагали канчуками, що з її тіла юшила кров, голова у неї так боліла, що вона підняла руки до голови, наче хотіла витягти терни, що вп'ялися їй в мозок. Увечері за обідом вона була якась дивна. Нервове зворушення ще не минуло. Заплющивши очі, вона знову бачила, як душі свічок, вмираючи, линули в темряву. Машинально вона дивилась на свої руки, шукаючи ран, з яких витекла її кров. Всім своїм єством вона переживала страсті Господні. Пані Фожа, побачивши, що Марта почуває себе недобре, почала умовляти її раніше лягти спати. Вона провела її і поклала в ліжко. Море мав ключ від спальні. Він уже пішов у свій кабінет, де проводив вечори.
Коли Марта, вкрившись ковдрою до підборіддя, сказала, що вона зігрілась і почуває себе краще, пані Хвожа хотіла погасити свічку, щоб вона спокійно заснула. Але Марта злякано підвелася. «Ні, не гасіть світла», – попросила вона, – «поставте свічку на комод, щоб я її бачила. Я умру, якщо буде темно». Широко розплющеними очима, здригаючись від згадки про якусь тяжку драму, вона повторювала все тихіше і жалібніше. «Це жахливо! Жахливо!» Вона впала на подушки і ніби задрімала. Тоді пані Фожа тихенько вийшла з кімнати. Цього вечора всі в домі лягли о 10-й годині. Роза, піднімаючись нагору, помітила, що Муре все ще сидить у кабінеті. Вона заглядала крізь замкову щілину і побачила, що він спить, схилившись на стіл. Поруч нього чадив гніт кухонної свічки. «Хай йому, чорт, не будитиму його», – промовила вона, піднімаючись угору по сходах. «Нехай собі шию звихне, якщо йому це до вподоби». О півночі всі в будинку спали глибоким сном, коли почулися крики на другому поверсі. Спочатку це був глухий стогін, що перейшов у справжні зойки, приглушений і хрипкий лемент жертви, яку ріжуть. Абат Фожа прокинувся, скочив і покликав матір. Та, накинувши спідницю, постукала Розі. «Ідіть швидше вниз! Здається, вбивають пані Муре!» А крики ставали все голоснішими. Незабаром усі в домі були на ногах. З'явилася Олімпія в накинутому на плечі шарфі. За нею Труш, що тільки-но повернувся трохи на підпитку. Роза і всі пожильці зійшли вниз. «Відчиніть! Відчиніть, пані!» – кричала Роза в нестямі, стукаючи кулаком у двері. У відповідь чути було тільки схлипування. Потім хтось упав. Здавалось, на підлозі почалася боротьба серед перекинутих меблів. Від лухи ударів двихтіли стіни. За дверима хтось так страшно хрипів, що абат Фожа з матір'ю і Труші позирнули одне на одного бліді від страху. «Це чоловік убиває її!» – прошепотіла Олімпія. «Ваша правда, це він, отой дикун», – сказала куховарка. «Ідучи нагору, я бачила, як він удавав, ніби спить. Він підготував цю розправу». І вона обома руками знову застукотіла у двері з криком: «Відчиніть, пане, ми приведемо поліцію, якщо ви не відчините. Ох, мерзотник, він скінчить життя на ешафоті». Зойки почулися знову. Труш запевняв, що негідник ріже бідолашну жінку, як курча. «Саме грюкання тут не допоможе», – сказав абат Фожа, підходячи ближче. «Чекайте». Він наліг своїм дужим плечем на двері і, повільно натискаючи на них, висадив їх. Жінки кинулись у кімнату, і перед їхніми очима постало незвичайне видовище. Посеред кімнати, на підлозі, лежала, задихаючись, Марта в роздертій сорочці, вся подряпана, з синцями на тілі. Розпущене волосся її заплуталось за ніжку стільця. Мабуть, вона страшною силою вчепилася за комод, бо він опинився коло самих дверей. У кутку стояв із свічником у руці Муре і сторопіло дивився, як вона звивається на підлозі. Абатові Фожа довелося посунути комод на місце. «Ви потвора!» – кричала Роза, погрожуючи Муре кулаком. «Так знущатися з жінки! Він би її порішив, коли б ми не прибігли вчасно!» Пані Фожа і Олімпія заметушились коло Марти. «Бідолашна!» – прошепотіла перша. «У неї було передчуття сьогодні ввечері. Вона була така перелякана!» «Де вам болить?» – питала друга. «У вас нічого не переломлено, правда?» «Ось плече аж чорне!» «На коліні велике садно. Заспокойтесь, ми тут, біля вас. Ми вас захистимо». Марта вже тільки схлипувала, як дитина. Поки обидві жінки оглядали Марту, забувши, що тут присутні чоловіки, Труш, витягнувши шию, скоса поглядав на абата, який спокійно ставив на місце меблі. Роза допомагала покласти Марту в ліжко. Коли її уклали і причесали, всі ще постояли хвилинку з цікавістю, оглядаючи кімнату і чекаючи пояснень. Муре все ще стояв в тому самому кутку із свічником у руках, наче скам'янів від того видовища. «Запевняю вас», – пробелькотів він, – «я їй нічого не робив, я її пальцем не зачепив». «Еш, уже місяць, як ви чекали слушного часу», – в нестямі крикнула Роза. «Ми це добре знаємо, бо стежили за вами. Бідолашна жінка передчувала, що ви на неї накинетесь. Оближте, не брешіть, а то я не знаю, що можу зробити». Обидві інші жінки, не наважуючись говорити з ним таким тоном, кидали на нього погрозливі погляди. «Запевняю вас», –
повторив Муре лагідним голосом. «Я її не бив. Я прийшов спати і вже пов'язав свій фуляр. Але коли я торкнувся свічки, яка стояла на комоді, вона прокинулась, простягла вперед руки і закричала, а тоді почала бити себе руками по голові і дряпати тіло нігтями». Куховарка гнівно похитала головою. «Чому ж ви не відчиняли дверей?» – спитала вона. «Стукали ми, здається, добре». «Запевняю вас, це не я», – ще лагідніше знову сказав він. «Я не знав, що з нею діється. Вона кинулась на підлогу, кусала себе, кидалася так, що падали меблі. Я не наважувався пройти повз неї, я остовпів. Двічі кричав вам, щоб ви увійшли, але ви не почули мене, мабуть, тому, що вона надто сильно кричала. Я дуже злякався. Це не я, запевняю вас». «Отож, вона сама себе побила, правда?» – угідливо сказала Роза. І додала, звертаючись до пані Фожа. «Мабуть, він викинув дрючок через вікно, почувши, що ми сюди йдемо». Поставивши нарешті свічник на комод, Муре сів, поклавши руки на коліна. Він більше не оборонявся. Розгублено дивився він на них напіводягнених жінок, що вимахували своїми худими руками коло ліжка. Труш і абат перезирнулися між собою. Із жовтим фуляром на лисуватій голові, без сюртука, бідолашний Муре зовсім не здавався таким лютим. Вони підійшли і подивилися на Марту. Лежачи, з конвульсивно перекошеним обличчям, вона, здавалось, прокидалася після якогось тяжкого кошмару. «Що сталося, Роза?» – спитала вона. «Чому всі тут? Я почуваю себе зовсім розбитою. Прошу, дайте мені спокій». Роза повагалась якусь мить. «Ваш чоловік тут, у кімнаті, пані», – пошепки сказала вона. «Ви не боїтеся лишитися з ним самі?» Марта подивилася на неї здивовано і відповіла. «Ні-ні, вийдіть, прошу вас, я дуже хочу спати». Тоді всі п'ятеро вийшли з кімнати, залишивши Муре, що сидів розгублено, втупивши очі в ліжко. «Він тепер не наважиться зачинити двері», – сказала куховарка, йдучи нагору. «На перший же крик я збіжу вниз і кинусь на нього. Я ляжу, не роздягаючись. А ви чули, як вона брехала? Добра жінка, аби тільки він не мав неприємностей, цей дикун. Вона скоріше дасть себе вбити, ніж буде винуватити його в чомусь. А яке невинне обличчя він скорчив, га?» Троє жінок ще трохи поговорили на площадці третього поверху, держачи в руках свічники і показуючи свої кістляві плечі, ледь прикриті хустками. Вони прийшли до висновку, що немає достойної кари на таку людину. Труш піднявся нагору останній, хихикаючи за спиною абата Фожа. «А вона ще пухкенька, наша хазяйка, тільки, мабуть, не дуже приємно дивитись, як твоя жінка звивається на підлозі, мов той черв'як». Вони розійшлись. Будинок знову поринув у глибоку тишу. Ніч закінчилася спокійно. На другий день, коли троє жінок заговорили про жахливу сцену, Марта слухала у замішанні, здивована і засоромлена. Вона не відповідала і швидко припинила розмову. Коли всі пішли з дому, вона послала постоляра, який полагодив двері. Пані Фожа і Олімпія зробили з цього висновок, що Марта мовчить, бажаючи уникнути скандалу. Через день, у великодню неділю, Марта пережила в церкві святого Сатюрнена піднесення почуттів у тріумфальній радості воскресіння. Темряву страсної п'ятниці змінила ясна зоря церква, вся у вогнях, напоєна пахощами, як для божественного вінчання, наче поширшала. Голоси хлопчиків у хорі бриніли, як звуки флейти. І Марта, слухаючи цей радісний гімн, відчула, що її сповнює насолода, ще гостріша, ніж переживання хресних мук. Коли вона повернулася додому, в горлі їй пересохло, очі блищали. Увечері вона довго не лягала, розмовляючи дуже весело, що зовсім не було її властиво. Коли вона прийшла в спальню, Муре був уже у ліжку, і опівночі жахливі крики знову збудили всіх у домі. Повторилася та сама сцена. Тільки після першого ж удару кулака у двері Муре, схвильований, в самій сорочці відчинив. Марта, зовсім одягнена, голосно ридала, лежачи до лілиць на підлозі, і билася головою об ліжко. Корсаж у неї був розірваний, на голій шиї видно було два синці. «На цей раз він хотів її задушити», – промовила Роза. Жінки роздягли її. Муре, відчинивши двері, знову ліг у ліжко. Він весь тремтів і був блідий, як полотно. Він не захищався, здавалось, навіть не чув лихих слів, а тільки щулився і тулився до стіни.
Відтоді такі сцени повторювалися досить часто. Весь дім жив у чеканні якогось злочину. При найменшому шумі пожильці третього поверху були на ногах. Марта, як і раніше, уникала всяких натяків і ні за що не хотіла, щоб Роза поставила в кабінеті складене ліжко для Муре. Здавалося, що як тільки світало і починався день, самий спогад про нічну драму зникав з її пам'яті. Однак потроху в кварталі пішли чутки про те, що в родині Муре кояться дивні речі. Розповідали, що чоловік щоночі б'є свою дружину дрючком. Роза змусила пані Фожа і Олімпію заприсягтися, що вони мовчатимуть, але сама вона своїми зітханнями, натяками і недомовками спричинилася до того, що серед крамарів, у яких вони купували харчі, виникла ціла легенда. Насмішкуватий жартун м'ясник запевняв, що Муре б'є свою жінку тому, що застукав її з кюре. Але торговка фруктами захищала бідолашну даму, справжнє ягнятко не здатне ні на що лихе. А булочниця вбачала в Муре одного з тих чоловіків, які лупцюють своїх дружин, бо це дає їм задоволення. На ринку про Марту говорили, тільки звівши вгору очі, з таким самим співчуттям, з яким говорять про хворих дітей. Коли Олімпія йшла купити собі фунт вишень або горщичок суниць, розмови неодмінно переходили на родину Муре. І цілі чверть години лився потік співчутливих слів. «Ну, як же там у вас?» «І не кажіть, вона виплакала вже всі сльози, такий жаль, краще було їй вмерти. Позавчора вона купувала у мене артишоки, у неї вся щука була подряпана». Господи, він її страшенно б'є. Якби ви бачили її тіло, чисто все поранене. Він топче її під борами, коли вона впаде на землю. Я завжди боюсь, коли ми вночі сходимо до них, що ми знайдемо її з розбитою головою. Не дуже-то весело вам жити в цьому домі. Я б переїхала, то чого доброго, що захворіла б, якби переживала такий жах щоночі. А що ж сталося б з нею, бідолашною? Вона така мила, така лагідна. Ми лишаємось тільки заради неї. «То 5 су за фунт вишень, правда?» «Так, 5 су. Що не каже, ви справжній друг, у вас добра душа». Ця історія про чоловіка, який жде півночі, щоб накинутися з дрючком на свою дружину, була розрахована спеціально на ринкових плетух. Тепер день у день вона доповнювалась дедалі жахливішими подробицями. Одна святениця запевняла, що у Муре вселився диявол, що він впинався зубами в шию дружини так глибоко, що абатові Фожа доводилося великим пальцем лівої руки робити в повітрі тричі хресний знак, щоб змусити його випустити свою жертву. Тоді, додавала вона, Муре падав як мішок на підлогу, великий чорний пацюк вистрибував з його рота і зникав, хоч у підлозі не могли знайти ані найменшої дірки. Продавець стельбухів на розі вулиці Таравель нагнав паніку на весь квартал, висловивши здогад, чи не вкусив цього розбійника скажений собака. Але серед поважніших громадян Пласана знайшлися й такі, що не вірили цій історії. Коли вона дійшла до бульвару Совер, то дуже насмішила дрібних рантьє, що рядком сиділи на лавках проти теплого травневого сонця. «Муре не здатний бити свою дружину», – казали колишні торговці мигдалем. «Він має такий вигляд, ніби це його побили. Він навіть перестав виходити на прогулянку. Певно, дружина тримає його на хлібі й на воді». «Хто зна», – відказав на те капітану відставці. «Я знав у своєму полку одного офіцера, якому жінка давала ляпаси ні за що, ні про що. І так тяглося 10 років». Але одного дня вона почала штурхати його ногами. Він розлютувався і мало не задушив її. Може, Муре теж не любить, щоб йому давали стусани? Нема сумніву, що ще менше він любить попів, зробив висновок чийсь глузливий голос. Пані Рогон, здавалось, якийсь час нічого не знала про плітки, що ними цікавилося все місто. Вона, як і раніше, усміхалася, прикидалась, ніби не розуміє натяків, які їй робили. Але якось після довгого візиту пана де Лангра вона прибігла до дочки розгублена і сльозами на очах. «Ах, моя люба дитина», – обнімаючи Марту, казала вона. «Про що я допіру довідалась? Твій чоловік ніби докотився до того, що підняв на тебе руку? Це ж брехня, правда?» Я рішуче заперечила. «Я знаю, Муре, він погано вихований, але він не лиха людина». Марта почервоніла. Вона, як завжди, коли при ній говорили на цю тему, відчувала сором і замішання.
«Пані не буде скаржитися», – зі своєю звичайною зухвалістю вигукнула Роза. «Вже давно я пішла б до вас розповісти про це, якби не боялась, що пані мене лаятиме». Стара дама приголомшено опустила руки на коліна. «То це правда?» – прошепотіла вона. «Він тебе б'є? О, мерзотник!» Вона плакала. «Дожити до моїх літ, щоб побачити отакі речі. Людина, якій ми зробили стільки добра, коли вмер його батько, а він був у нас приказчиком. Це Ругон хотів, щоб ви побралися, хоч я йому й казала, що вмре фальшиві очі. Взагалі він ніколи не поводився з нами добре. І в Пласані він оселився тільки для того, щоб похизуватися перед нами своїми жалюгідними грішми, які йому пощастило наскладати. Хвалити Бога, нам він не був потрібний, ми багатші за нього, і це його дратувало. Він обмежений і до того ж заздрісний. Цей неотеса не хотів бувати в моєму салоні, він луснув би там з заздрощів. Але я не лишу тебе, моя доню, з такою потворою. На щастя, у нас є закони». «Заспокойтеся, все це перебільшено, запевняю вас», – мовила Марта в дедалі більшому замішанні. «Ось бачите, що вона його ще захищатиме», – сказала куховарка. Цю мить абат Фожа і Труш, які про щось радилися в саду, помітивши гомін, підійшли ближче. «Пане Кюре, я глибоко нещасна мати», – почала пані Ругон, підвищивши голос. «Зі мною лишалася тільки одна дочка, і я дознаюся, що вона виплакала всі очі, я благаю вас. Ви живете коло неї, заспокойте її, обороніть її». Абат пильно дивився на неї, неначе прагнучи зрозуміти причину цього раптового суму. «Я тільки що бачила з однією особою, імені якої не називатиму», – вела вона далі, в свою чергу втупивши очі в священика. «Ця особа налякала мене. Господь знає, що я зовсім не хочу нападати на мого зятя, але ж мій обов'язок – захищати інтереси своєї дочки. Мій зять негідник, він брутально поводиться своєю дружиною, викликаючи обурення всього міста. Він вплутується в усі брудні справи. Ви побачите, що він ще скомпрометує себе і в політиці, коли надійдуть вибори. Це ж він минулого разу керував усім отим набродом з передмістя. Я цього не переживу, пане Кюре». «Пан Муре не дозволить, щоб йому робили зауваження», – промовив абат. «Але не можу ж я залишити мою доньку з такою людиною», – вигукнула пані Ругон. «Я не дозволю йому безчестити нас, адже є якесь правосуддя». Труш переступав з ноги на ногу. Скориставшись з мовчання, що запало на мить, він бовкнув: «Пан Мураз божеволів!» Слово впало, як удар молота, і всі перезирнулися. «Я хочу сказати, що у нього голова не міцна», – провадив далі Труш. «Досить подивитися на його очі. Признаюся вам, що я неспокійний. В Безансоні був один чоловік, який дуже любив свою дочку, а потім однієї ночі задушив її, не усвідомлюючи сам, що він робить». «Так, пан давно вже з гузду з'їхав», – пробурмотіла Роза. «Але ж це жахливо», – сказала пані Ру. «Хто вже мусить поставити мені велику свічку, то це хазяйка», – сказав він. «Тепер вона зможе дригати вночі ногами до схочу». Священник спохмурнів і, втупивши очі в землю, нічого не відповів. Потім знизав плечима і пішов у кінець саду читати свій требник. В неділю, за давньою звичкою колишнього комерсанта, Муре виходив прогулятися по місту. Тільки в цей день він порушував ту самотність, в яку замикався, наче з якогось сорому. Це робилося машинально. З самого ранку він голився, одягав білу сорочку, чистив сюртук і капелюх. Після сніданку, сам не знаючи як, опинявся на вулиці і, заклавши руки за спину, повільно йшов дрібними кроками. Якось у неділю, вийшовши з дому, він помітив на тротуарі вулиці Баланд Розу, що дуже жваво розмовляла із служницею пана Растуаля. Побачивши його, обидві куховарки замовкли. Вони розглядали його з таким дивним виглядом, що він перевірив, чи не звисає у нього носова хустка із задньої кишені. Дійшовши до площі супрефектури, він озирнувся і побачив їх на тому самому місці.
Роза удавала п'яного, що хитається, а служниця голови суду аж заходилася сміхом. «Я, мабуть, йду надто швидко, і вони сміються з мене», – подумав Муре. Він ще уповільнив крок. Коли він вулицею Бан наближався до ринку, крамарі підбігли до дверей і з цікавістю оглядали його. Він кивнув головою м'ясникові, і той приголомшений не відповів на уклін. Булочниця, перед якою він скинув капелюха, так злякалася, що відсахнулась назад. Торговка фруктами, бакалійник, кондитер показували на нього пальцями. Коли він пройшов, позаду нього всі захвилювались, збилися кубками, чути було гомін і сміх. «Ви бачили, як він іде? Наче палицю проковтнув». «Так, а коли він переступав калюжу, раптом стрибнув». «Кажуть, що вони всі такі. В усякому разі я дуже злякалась. Навіщо йому дозволяють виходити на вулицю? Треба б це заборонити». Муре, переляканий, не насмілювався обернутись. Його пойняв якийсь невиразний неспокій, хоч він ще не зовсім розумів, що це говорять про нього. Він пішов швидше, вимахуючи руками. Тепер він шкодував, що надів свій старий сюртук горіхового кольору, який уже вийшов з моди. Дійшовши до ринку, він на мить завагався, потім рішуче пішов між рядами торговок городиною. Але тут його вигляд викликав цілу сенсацію. Господині всього Пласана вишикувалися в ряд на його шляху. Торговки, взявшись у боки, стали коло своїх столиків, розглядали його. Всі штовхалися, жінки ставали на кам'яні тумби коло зернового ряду. Муре ще більше наддав ходи, щоб швидше звідси вибратись, все ще не усвідомлюючи, що це він є причиною метушні. «А, дивіться, руки в нього, як крила вітряка», – сказала одна селянка, що продавала фрукти. «Він біжить, як очманілий, трохи не звалив мого столика», – додала торговка салатом. «Держіть його, держіть!» – весело кричали мірошники. Муре, зацікавившись, раптом спинився і простодушно став на шпиньки, щоб побачити, що там таке діється. Він подумав, що спіймали злодія. Натовп дико зареготав, залунали гикання, свистки, нявкання. «Він не лихий, не кривдіть його! А вже ж! Я б не довірилась йому! Він встає вночі, щоб душити людей!» «Як собі хочете, а очі в нього лихі!» «Що ж це отак враз на нього найшло?» «Еге ж, враз! Таке з кожним може статися. А який лагідний був чоловік!» «Я йду, мені боляче на це дивитися. От вам трясу за ріпу!» Муре впізнав Олімпію в гуртку жінок. Вона купила чудових персиків і несла їх у маленькій сумочці, з якими ходять дами з вищого товариства. Мабуть, вона розповідала якусь хвилюючу історію, бо кумасі, що її оточували, приглушено скрикували, сплескуючи з жалю руками. «Тоді, – сказала вона, – він схопив її за волосся і перерізав би їй горло бритвою, якби не прибігли ми вчасно і не запобігли злочинові. Нічого йому не кажіть, щоб не сталося нещастя». «А? Яке нещастя? – розгублено спитав Море у Олімпії. Жінки розступились. Олімпія насторожилась і обачливо пішла собі, пробрикотівши: «Не гнівайтесь, пане Море, краще б вийшли додому». Море повернув у завулок, що вів до бульвару Совер. Знов залунали крики, кілька хвилин за його спиною чути було, як схвильованого гомонів ринок. «Що це з ними сьогодні?» – подумав він. «Може, це вони з мене сміялися? Проте я не чув, щоб називали моє ім'я. Певно, трапилась якась пригода». Він зняв капелюха і оглянув його, боячись, чи не кинув на нього якийсь хлопчисько жменю вапна. Але ні, не було й почеплено на спину паперового змія чи пацюкового хвоста. Це його заспокоїло. У тихому завулку він пішов знову ходою буржуа, що вийшов на прогулянку, і спокійно дійшов до бульвару Совер. Дрібні рантьє були на своїх місцях, на лавці, гріючись на сонці. «Дивіться, Муре!» – здивовано промовив капітан у відставці. Заспані обличчя присутніх пожвавила величезна цікавість. Не підводячись, вони витягали шиї і розглядали з голови до ніг Муре, який спинився перед ними. «Що, вийшли прогулятися?» – спитав капітан, очевидно, найсміливіший з усіх. «Так, прогулятися», – неуважно відповів Муре. «Погода чудова». Всі обмінялися значущими усмішками. Їм було холодно, небо затягли темні хмари. «Чудово», – промовив колишній Чинбар, – «вам легко догодити. Щоправда, ви одягнені вже в зимовий сюртук. Він у вас дуже цікавий». Усмішки перейшли в хихикання. Раптом Муре спало щось на думку.
«Погляньте, будьте ласкаві», – попросив він, хутко повертаючись спиною. «Чи не намальовано у мене сонце на спині?» Колишні торговці мигдалем не могли більше стримуватися і зареготали. Жартун цієї компанії, капітан, примружив очі. «Де сонце?» – спитав він. «Я бачу тут тільки місяць». Всі пирснули зі сміху, вважаючи, що це надзвичайно дотепно. «Місяць?» – перепитав Море. «Зробіть мені ласку, зітріть його. Він завдав мені багато прикростей». Капітан ляснув його двічі чи тричі по спині, сказав: «Ну от, мій любий друже, тепер ви позбулись його. Це справді не дуже приємно мати місяць на спині. Чого це у вас такий поганий вигляд?» «Я не дуже добре себе почуваю», – відповів Море своїм байдужим тоном. Йому здалося, що він чує якесь шепотіння на лавці. «О, про мене дуже дбають вдома. Моя дружина дуже добра, вона годить мені, але мені потрібний добрий відпочинок. От чому я більше не виходжу, і мене бачать не так часто, як раніше. Коли я видужаю, то знову візьмуся за свої справи». «А кажуть», – грубо перебив його колишній чинбар, – «ніби не здужає ваша дружина». «Моя дружина? Це брехня, вона зовсім не хвора», – вигукнув Море збуджено. «У неї нічого, нічогісінько немає. На нас скоса дивляться тому, що ми сидимо спокійно вдома. Отаке, моя дружина хвора, вона зовсім здорова. У неї навіть голова ніколи не болить». Він белькотав уривчасті фрази, збентежено ховаючи очі, як людина, що бреше, а язик у нього плутався, як у балакуна, який довго мовчав. Рантьє співчутливо похитували головами, а капітан постукав себе пальцем по лобі. Колишній шапкар з передмістя, який пильно оглянув Море від краватки до останнього гудзика на сюртуці, нарешті втупив очі в його черевики. Шнурок на лівому черевику розв'язався, і це здалося шапкареві знаменним. Він штовхав ліктем сусідів, показуючи очима на кінчики розв'язаного шнурка. Незабаром усі, хто сидів на лавці, тільки й дивились, що на цей шнурок. Який жах! Всі ці статечні люди знизували плечима, ніби говорячи, що вважають справу безнадійною. «Море», – батьківським тоном сказав капітан, – «зав'яжіть на шнурок на черевику». Море подивився на свої ноги, проте, наче не зрозумівши, знову почав говорити. Ніхто йому не відповідав, тоді він замовк, постояв ще якусь мить і тихенько пішов далі. «Він упаде, це факт», – заявив чинбар, підводячись, щоб довше його бачити. «Ну й кумедний же він! Певно, зсунувся зовсім з глузду». В кінці бульвару Совер, коли Море проходив повз молодіжний клуб, він знову почув приглушений сміх, що супроводив його з тієї хвилини, як він вийшов на вулицю. Він помітив на порозі клубу Северена Растуаля, який показував на нього групі юнаків. Тепер він збагнув, що все місто сміялося з нього, Море. Він понурив голову, його охопив якийсь страх. Не розуміючи причини цього озлоблення, він несміливо пробирався попід будинками. Повертаючи на вулицю Канкуен, він почув позаду себе якийсь шум. Обернувшись, побачив трьох хлопчиків, які йшли за ним. Двоє більших із зухвалими обличчями і один зовсім маленький, дуже серйозний, який тримав у руці знайдений десь у канаві гнилий апельсин. Пройшовши вулицею Канкуен, він перетнув площу Рекале і опинився на вулиці Бан. Хлопчаки все йшли за ним. «Хочете, щоб я нав'яв вам вуха?» – раптом обернувшись, наступаючи на них, крикнув він. Вони з реготом і криком кинулися в розтіч від нього. Море, дуже почервонівши, відчув, що він має смішний вигляд. Зробивши над собою зусилля, він пішов своєю повільною ходою далі. Його страшенно бентежила думка, що він мусить перейти площу супрефектури, пройти повз вікна ругонів у супроводі ватаги цих безшкетників, яких чимраз більшало і які робилися дедалі зухвалішими. І справді, йому довелося піти в обхід, бо раптом він побачив пані Ругон, яка поверталася після вечерні разом з пані де Кондамен. «Ату його, ату!» – кричали хлопчаки. Обливаючись холодним потом і спотикаючись, Море почув голос старої пані Ругон, яка говорила дружині інспектора лісного відомства. «Дивіться, ось цей нещасний, це ганьба, ми не можемо далі цього терпіти». Відтоді
Муре, не володіючи більше собою, кинувся бігти. Витягнувши руки, нічого не тямлячи, він біг на вулицю Балант, куди за ним гналася вся юрба хлопчаків. Їх уже була ціла дюжина. Йому здавалося, що по крутому спуску вулиці за ним з приглушеним сміхом мчать крамарі з вулиці Бан, торговки з ринку, перехожі з бульвару, молодь з клубу, ругони, кондамени, весь Пласан. Хлопчаки тупотіли ногами, стрибали на гострому камінні, щиняючи такий галас, наче в тихий квартал впустили з граю собак. «Лови його!» – гукали вони. «Ату, ату! Ну й кумедний сюртук!» «Ей, ви там, забігайте з вулиці Таравель, там його схопите!» «Мерщій, мерщій!» Море зробив очайдушне зусилля, щоб добігти до своїх воріт, але спіткнувся і впав на тротуар. Знесилений він лишився там лежати кілька секунд. Хлопчиська, трохи побоюючись його кулаків, колом оточила його з переможними криками, а найменший з надзвичайно серйозним виглядом підійшов ближче і кинув у нього гнилий апельсин, який розбився над лівим оком. Муре на силу підвівся і ввійшов у дім, не витираючись. Роза мусила взяти мітлу, щоб прогнати бешкетників. Після цієї неділі весь Пласан переконався в тому, що Морев збожеволів. Розповідали надзвичайні речі. Наприклад, він на цілі дні замикався в кімнаті, де вже рік не було Метину. І це не чиясь вигадка, бо це чули від служниці, яка жила в домі. Що він міг робити в цій порожній кімнаті? Чутки ходили різні. Служниця казала, що він удавав себе мертвого, і це перелякало всіх у кварталі. На ринку твердо вірили, що він ховав там труну, лягав у неї з відкритими очима і схрещеними на грудях руками і лежав так з доброї волі від ранку до вечора. Йому вже давно загрожувало божевілля. В усіх крамницях повторювала Олімпія. Хвороба розвивалася поступово. Він робився сумним, шукав кутків, де міг би ховатись, знаєте, як тварини, коли хворіють. Щодо мене, то тільки на я увійшла в цей дім, я сказала своєму чоловікові: «З хазяїном не все гаразд». У нього були жовті очі і похмурий вигляд, і відтоді йому дедалі гіршало. У нього з'явились найхимерніші примхи. Він рахував грудки цукру, замикав навіть хліб. Він дійшов до такої жахливої скнарості, що бідолашна його дружина не мала черевиків, щоб вийти на вулицю. От уже хто нещасна людина, я її співчуваю від усього серця. Чого вона тільки не витерпіла? Ви тільки уявіть собі її життя з цим самодуром, який навіть не вміє поводитись як слід за столом. Він кидає свою серветку серед обіду і виходить, як одурілий, покоперсавшись у своїй тарілці. І задирка до того ж. Він робив все не через те, що хтось пересуне баночку з гірчицею. Тепер він не говорить вже нічого, поглядає, як хижий звір, і кидається на людей, не кажучи ні слова. «Ой, чого я тільки не надивилася? Якби я хотіла розповісти...» Розпаливши отак цікавість слухачів, що закидали її запитаннями, вона бурмотіла: «Ні-ні-ні, це не моє діло. Пані Муре свята жінка. Вона терпить, як справжня християнка. У неї на це свій погляд. Треба його поважати. Чи повірите, він хотів перерізати її горло бритвою?» Завжди розповідалося те саме, але ця історія мала певний ефект. Стискалися кулаки, жінки говорили, що Муре треба задушити. Коли хтось не вірив цьому і похитував скептично головою, його враз припирали до стіни, вимагаючи, щоб він пояснив жахливі сцени, які відбувалися щоночі. Тільки божевільний здатний вчепитися отак у шию своєї дружини, тільки-но вона ляже спати. Було справді щось таємниче в цьому, що допомагало поширенню історії в місті. Протягом майже цілого місяця поголоски ширилися все більше, а на вулиці Балант, незважаючи на жахливі плітки, які розпускала Олімпія, настав спокій. Ночі минали тихо. Марта дратувалася, коли домашні радили їй, чогось не договорюючи, бути дуже обережною. «Ви хочете все робити по-своєму, правда?» – казала Роза. «Побачите, він почне знову. Колись уранці ми знайдемо вас убитою». Потім пані Ругон прибігала через день, вона входила із скорботним виглядом і вже в передпокої питала Розу: «Ну що, сьогодні нічого не трапилося?» Побачивши дочку, вона обіймала її з якоюсь шаленою ніжністю, ніби боялась, що більше її не побачить.
Фелісіте казала, що проводить жахливі ночі, не спить, здригається при кожному дзвонику, чекаючи, що прийдуть сповістити про якесь нещастя. Це не життя, а мука. Коли Марта починала запевняти її, що їй не загрожує ніяка небезпека, вона в захопленні дивилась на неї і вигукувала: «Ти ангел! Коли б мене тут не було, ти дала б себе вбити, навіть не зітхнувши. Але будь спокійна, я охороняю тебе, я вживаю заходів. В той день, коли твій чоловік хоч мізинцем зачепить тебе, я йому покажу». Більше ніяких пояснень вона не давала. Річ у тому, що вона відвідала всіх впливових у Пласані осіб, по секрету розповіла про горе своєї доньки мерові, супрефектові, голові суду, взявши з них слово, що вони мовчатимуть про все. «До вас звертається мати, доведена до розпачу», – казала вона із сльозами на очах. «Я вручаю вам честь і гідність моєї дочки. Мій чоловік захворів би, якби стався публічний скандал, але ж я не можу чекати фатальної розв'язки. Порадьте мені, скажіть, що я мушу зробити?» Всі ці люди були надзвичайно люб'язні. Вони заспокоювали її, обіцяли подбати про пані Муре, тримаючись осторонь. В разі найменшої загрози вони вживуть заходів. Особливо просила вона про це пана Пекера де Соле і пана Растуаля, як сусідів її зятя. Вони могли втрутитися відразу, коли б трапилося нещастя. Ця історія про розсудливого божевільного, який чекає півночі, щоб робитися буйним, жваво обговорювалась на сходинах обох компаній в саду Море. Їх учасники ретельно відвідували абата Фожа. О 4-й годині він виходив у сад і дуже привітно приймав гостей в альтанці. Як і раніше, він поводився дуже скромно і тільки мовчки кивав головою. В перші дні лише натякали на драму, що відбувалася в домі. Але якось у вівторок пан Мафр, занепокоєно дивлячись на фасад будинку, наважився спитати, показуючи очима на вікно на другому поверсі: «Оце і є та кімната, правда?» І, притишивши голос, обидві компанії заговорили про дивну пригоду, що хвилювала весь квартал. Священик обмежився кількома невиразними словами, без ніяких подробиць. Все це дуже прикро, дуже сумно, йому всіх шкода. «Але ви, пане лікарю, – спитала пані де Кондамену пана Порк'є, – ви ж їхній домашній лікар, що ви думаєте про все це?» Лікар Порк'є довго хитав головою, перш ніж відповісти. Він удав себе людину скромну, що вміє зберігати таємниці. «Це дуже делікатна справа», – промовив він. «У пані Муре кволе здоров'я. Що ж до пана Муре?» «Я бачив пані Ругон. Вона дуже занепокоєна», – сказав супрефект. «Її зять завжди їй заважав», – різко перепинив їх пан де Кондамен. «А я позавчора зустрів Муре в клубі, і він обіграв мене в пікет. Він здався мені не дурнішим, як завжди. Шановний Муре ніколи не відзначався великим розумом». «Я не сказав, що він божевільний в звичайному розумінні цього слова», – почав лікар знову, почуваючи себе ображеним. «Але я також не сказав би, що розумно лишати його на волі». Ці слова лікаря викликали деяке хвилювання. Пан Растуаль інстинктивно подивився на паркан поміж двома садками. Всі обличчя повернулися до лікаря. «Я знав, – вів він далі, – одну чарівну даму, яка жила на широку ногу, влаштовувала звані обіди, приймала у себе видатних осіб, сама була дуже розумною і дотепною співрозмовницею. Так от, як тільки ця дама поверталась до себе в кімнату, вона замикалася там і добру половину ночі бігала рачки, гавкаючи як собака. Її слуги довго думали, що вона ховає у себе собаку. Ця дама слабувала на хворобу, яку ми, лікарі, називаємо божевіллям з проблисками свідомості». Абат Сюрен ледве стримував сміх, поглядаючи на панночок Растуаль, яких дуже насмішила історія цієї дами з вищого товариства, яка вдавала з себе собаку. Лікар Порк'є поважно висякався. «Я міг би розповісти десятки таких історій», – додав він. «Люди, здавалося, при повному розумі та тільки-но залишаються самі, як починають робити найнеймовірніші речі. Пан де Бурде був добре знайомий у Валенці з одним маркізом, якого я не хочу називати». «Він був моїм близьким приятелем», – сказав пан де Бурде, і часто обідав у префектурі. Його історія набула великого розголосу. «Яка історія?» – спитала пані де Кондамен, побачивши, що лікар і колишній префект замовкли.
«Історія не дуже приємна», – сказав пан де Бурде і засміявся. Маркіз не мав ні до чого великого хисту, але він цілі дні проводив у своєму кабінеті, запевняючи, що працює над великим твором з політичної економії. Через 10 років виявилось, що він там зранку до вечора робив малюсінькі галочки однакового розміру із... «Із своїх екскрементів», – закінчив лікар таким поважним тоном, що всі прийняли це слово спокійно, а дами навіть не почервоніли. «У мене, – казав абат Борет, – якого ці анекдоти розважали як чарівні казки, була одна не зовсім звичайна парафіянка. У неї була пристрасть убивати мух. Коли вона бачила муху, її охоплювало нестримане бажання впіймати її. Вдома вона нанизувала їх на дротики». Потім, коли вона сповідалась, то плакала гіркими слізьми і винуватила себе в смерті бідолашних комах, вважала себе проклятою, і я ніяк не міг її виправити. Історія абата мала успіх. Навіть пан Пекер де Соле і пан Растуаль зволили усміхнутися. «Невелика ще біда, коли вбивають тільки мух», – зауважив лікар. «Але не всі божевільні з проблисками свідомості такі безневинні. Є такі, що мучать свою родину якоюсь потаємною вадою, яка переходить у манію. Одні пиячать, та й кома вдаються в розпусту, крадуть просто з потреби красти, або їх точать гордощі, ревнощі та чистолюбство. Вони дуже спритно приховують своє божевілля, стежать за кожним своїм кроком, виконують як найскладніші свої проекти, розумно відповідають на запитання, так що ніхто й не догадується, що вони психічно хворі, а потім, коли вони залишаються сам на самі своїми жертвами, вони віддаються своїм маячним ідеям, перетворюються на катів. Якщо вони не вбивають, то замучують до смерті, поволі». «То по-вашому, пан Муре?» – спитала пані де Кондамен. «Пан Муре завжди був людиною дражливою, неспокійною, деспотичною. Очевидно, психічне ураження з віком посилювалося. Зараз я, не вагаючись, залічив би його небезпечних божевільних. У мене була одна пацієнтка, яка замикалася в окремій кімнаті, як і він, і там проводила цілі дні, обмірковуючи найжахливіші злочини». «Але, пане лікарю, якщо ви додержуєтесь такої думки, то треба щось робити», – вигукнув пан Растуаль. – «Ви повинні довести це діло до відома того, кого треба». Лікар Поркія трохи збентежився. «Ми просто розмовляємо», – сказав він своєю усмішкою жіночого лікаря. «Якщо мене покличуть і доведеться вжити рішучих заходів, я виконаю свій обов'язок». «Годі вам», – ущипливо. Але цікавість було збуджено, і обидві компанії вирішили стежити за кожним вчинком Муре. Він виходив тепер у садок не більш як на 1 годину після сніданку, поки дружина його за батом Фожа і його матір'ю ще лишалися за столом. Тільки-но він з'являвся в садку, як потрапляв під пильний нагляд родини Растуалів і приятелів супрефекта. Досить йому було спинитися коло грядки з овочами, зацікавитись якимсь салатом, зробити якийсь рух, як зараз же в обох садах робилися найприкріші висновки. Всі були настроєні проти нього. Захищав його тільки пан де Кондамен, але одного разу за сніданком красуня Октавія спитала його: «Яке вам діло до того, божевільний пан Муре чи ні?» «Ніякого, моя Люба», – здивувавшись, відповів він. «То хай же він і буде божевільним, коли всі вам кажуть, що він божевільний. Я не розумію, яка вам охота бути іншою, ніж у вашої дружини, думки?» «Це не доведе вас до добра, любий мій, будьте ж настільки розумним, щоб не корчити з себе розумника в пласані». Пан де Кондамен усміхнувся. «Як завжди, ви маєте цілковиту рацію», – галантно сказав він. «Ви знаєте, що я віддав свою долю у ваші руки. Не ждіть мене на обід, я поїхав верхи до Сент-Етропа глянути, як там іде поруб лісу». І він вийшов, попихкуючи сигарою.
Пані де Кондамен знала, що в Сент-Етропі він залицяється до якоїсь дівчини, але вона була поблажлива. Навіть двічі врятувала його від наслідків дуже негарних історій. Що ж до нього, то він твердо вірив у доброчесність своєї дружини. Вона була надто розумна, щоб заводити романи в Пласані. «Ви ніколи не здогадаєтесь, що робить Муре, замкнувшись у своїй кімнаті», – сказав на другий день пан де Кондамен, прийшовши в супрефектуру. «Він рахує, скільки разів літера «С» повторюється в Біблії. Він усе боїться, що помилився, і перераховував уже аж тричі». «Далебі ви мали рацію, він зовсім з'їхав з глузду, цей блазень». З цього дня пан де Кондамен почав нещадно нападати на Муре. Він навіть перебирав міру, вигадуючи різні безглузді історії, які приголомшували родину Растуалів. Головною жертвою він обрав пана Мафра. Одного дня він розповів йому, що бачив, як Муре робив реверанси перед відчиненим вікном, що виходить на вулицю зовсім голий, з жіночим чепчиком на голові. Іншим разом він з величезним апломбом запевняв, ніби здибав Муре за 3 милі від міста в невеликому гаю, де він витанцьовував як дикун. Коли суддя взяв це під сумнів, він розсердився і сказав, що Муре міг спуститися по ринві так, що ніхто б і не помітив. Приятелі супрефекта сміялися. Але на другий день служниця Растуалів розповіла про цей надзвичайний випадок у місті, і легенда про чоловіка, що б'є свою дружину, набрала великого розголосу. Якось по обіді старша з панночок Растуаль, Аврелія, червоніючи, розповіла, що напередодні, ставши коло півночі біля вікна, побачила сусіда, який гуляв по саду з великою свічкою в руці. Пан де Кондамен подумав, що дівчина глузує з нього, але вона описала всі подробиці. Він тримав свічку лівою рукою, став на коліна і повз ридаючи. «Може, він убив когось і закопував труп у садку?» – сказав, збліднувши пан Мафр. Обидві компанії змовилися сидіти увечері, якщо треба буде, і до півночі, щоб до кінця з'ясувати цю історію. Наступної ночі всі сиділи насторожі, але Муре не з'явився. Так вони згаяли 3 вечори. Супрефектура вже відмовилася була від участі в цій справі. Пані де Кондамен не хотіла більше сидіти під каштанами, де стояв густий морок. Та на четверту ніч, коли на дворі було темно, хоч в окострель, на першому поверсі у Муре засвітився вогник. Пан Пекер де Соле, помітивши це, прослизнув у тупик, щоб запросити родину Растуалів пройти на терасу його будинку, з якої можна було бачити сусідський сад. Голова суду, який із своїми дочками сидів на сторожі за фонтаном, трохи завагався, чи не скомпрометує він себе з погляду політики, йдучи до супрефекта. Проте ніч була така темна, а його донька Аврелія так бажала довести правдивість своєї розповіді, що він пішов, обережно ступаючи слідом за паном Пекером де Соле. Таким ось чином легітимізм у Пласані вперше проник у дім урядовця Бонапартиста. «Тихше», – попередив супрефект, – «нахиліться з тераси». Пан Растуаль з дочками застали тут лікаря Порк'є і пані де Кондамен з чоловіком. Темрява була така, що вони привіталися, не бачачи одне одного. Всі затаїли дух. Муре з'явився на ганку із свічкою, вставленою у великий кухонний свічник. «Бачите, він тримає в руці свічку», – прошепотіла Аврелія. Всі переконалися, що Аврелія сказала правду. Муре, тримаючи перед собою свічку, поволі зійшов з ганку, повернув ліворуч і спинився перед грядкою салату. Він підняв свічку вгору, щоб освітити грядку. Його обличчя здавалось жовтим на тлі чорної ночі. «Яке обличчя!» – сказала пані де Кондамен. «Я бачитиму його у вісні. Він спить, пане лікарю?» «Ні-ні», – відповів пан Порк'є, – «він не сновида, він не спить. Ви бачите, який у нього нерухомий погляд. Я прошу вас також звернути увагу на те, які в нього дерев'яні рухи. Та мовчіть ви, не потрібна вам тут ваша лекція», – перебив його пан Пекер де Соле. Запала глибока мовчанка. Муре переступив через кущі буксу і став на коліна посеред грядки салату. Він опускав свічку, шукаючи чогось на землі. Під широким зеленим листям час від часу він тихенько скрикував, здавалось, він щось давив і закопував у землю. Так тяглося з півгодини. «Він плаче, я ж вам казала», – повторювала співчутливо Аврелія.
«Це справді дуже страшно», – промовила пані де Кондемен. «Ходім додому, прошу вас». Муре впустив свічку, і вона погасла. Чути було, як він щось сердито пробурчав, потім зійшов на ганок, спотикаючись на східцях. Панночки Растуаль навіть крикнули від страху. Вони заспокоїлись тільки у маленькій, яскраво освітленій вітальні, де пан Пекер де Соле гостинно запросив усю компанію випити чашку чаю з печивом. Пані де Кондамен все ще тремтіла, вона збилася в куток канапи, запевняючи з ніжною усмішкою, що вона ще ніколи не була так вражена, навіть того ранку, коли з дурного розуму пішла подивитись, як людину карали на горло. «Дивна річ», – сказав пан Растуаль, що якийсь час сидів в глибокій задумі. «У море такий вигляд, ніби він шукав слимаків у своєму салаті. Їх повно на городі, і я дещу, що знищувати їх найкраще вночі». «Слимаків!» – вигукнув пан де Кондамен. «Дуже вони йому потрібні, слимаки, і хто ж ще шукатиме слимаків із свічкою? Я думаю, скоріше, як і пан Мавр, що тут криється якийсь злочин. Чи не було у море колись служниці, яка не знати, де поділась? Слід було б зробити розслідування». Пан Пекер де Соле зрозумів, що його приятель, інспектор лісного відомства, перебрав через край. Він промовив, ковнувши чай: «Ні-ні, мій друже, він просто божевільний, у нього чудернацькі фантазії, от і все, і цього вже досить». Він узяв тарілку з печивом, передав її панночкам Растуаль, вигинаючи свій стрункий стан, мов той красень офіцер, потім, поставивши тарілку, повів далі: «Подумати тільки, що цей нещасний займався політикою. Я не хочу докоряти вам, пане голову, за ваші зв'язки з республіканцями, але визнайте, що маркіз де ла Гріфуль мав тут досить дивного прихильника». Пан Растуаль одразу споважнів, зробив невразний рух і нічого не відповів. «Він і тепер займається нею. Може, через політику він і з'їхав з глузду», – сказала красуня Октавія, акуратно витираючи губи. «Кажуть, що він дуже цікавиться майбутніми виборами. Правда, мій друже?» Вона звернулась до свого чоловіка, кинувши на нього значущий погляд. «Він скрутить собі на цьому в'язи», – вигукнув пан де Кондамен. «Він всюди кричить, що результати виборів залежать від нього, і що коли він схоче, то проведе в депутати Шевця». «Ви перебільшуєте», – сказав лікар Порк'є. «Він уже не має такого впливу. Все місто сміється з нього». Це вас і вводить в оману. Якщо Муре схоче, він поведе до урн весь старий квартал і багато сіл. Він божевільний, то правда, але це теж для нього реклама. Я вважаю, що як на республіканця, він ще дуже розсудливий». Цей утертий жарт мав великий успіх. Панночки Растуаль навіть захихикали, як школярки. Пан Растуаль зволив схвально кивнути головою. З його обличчя зник поважний вираз. Він сказав, уникаючи дивитись на супрефекта: «Можливо, ла Гріфуль не зробив нам тих послуг, на які ми мали право від нього сподіватись. Але Швець? Це справді було б ганьбою для Пласана». І швидко додав, наче хотів зам'яти свої слова: «Уже пів на другу, це просто розпуста так довго засиджуватись. Дозвольте подякувати вам, пане супрефект». Пані де Кондамен, накидаючи на плечі шаль, підсумувала розмову. «Зрештою, – сказала вона, – це неприпустимо, щоб виборами керувала людина, яка повзає на колінах по грядках з салатом о 1:00 ночі». Ця ніч була у всіх на устах. Пан де Кондамен перевершив себе, розповідаючи про цю пригоду панам де Бурде, Мафрові і абатам, які не бачили сусіда із свічкою в руках. Через 3 дні після цього весь квартал присягався, буцімто бачив, як божевільний, що б'є свою дружину, прогулювався по саду, напнувши на голову простирадло. Тих, що збиралися по обіді в альтанці, найбільш цікавила кандидатура Шевця, висунутого Муре. Сміялися, крадькома, спостерігаючи одне одного. Це був своєрідний спосіб перевіряти політичні переконання своїх ближніх. Пан де Бурде, слухаючи міркування голови суду, став думати, що можна було б укласти мовчазну угоду між супрефектурою і поміркованою опозицією для розгрому республіканців на користь його кандидатури. Він став дедалі саркастичніше висловлюватися проти маркіза де ла Гріфуля, старанно підкреслюючи всі його помилки в палаті депутатів. Пан де Лангр, який тільки коли-неколи заходив сюди, посилаючись на велику свою зайнятість справами міської управи, хитро всміхався при кожному новому нападі колишнього префекта.
«Вам лишається тільки поховати маркіза, пане Кюре», – сказав він одного разу на вухо абатові Фожа. Пані де Кондамен почула це і, повернувши голову, приклала палець до губів ще рівною лукавою усмішкою. Тепер абат Фожа дозволяв говорити при ньому на політичні теми. Іноді навіть сам висловлювався, стоячи за єднання людей чесних і релігійних. Тоді всі палко приєднувалися до цієї думки. Пекер де Соле, Растуаль, де Бурде, навіть Мавр. Адже людям доброї волі так легко було б порозумітися, трудитися всім спільно над зміцненням високих принципів, без яких не може існувати жодне суспільство. І розмова переходила на питання приватної власності, сім'ї, релігії. Іноді згадувалось ім'я Море, і тоді пан де Кондамен бурмотів: «Я тремчу, коли пускаю сюди дружину, як собі хочете, а я боюся. Ви ще побачите дивні речі на виборах, якщо він буде на волі». Тим часом щоранку в довгих розмовах з абатом Фожа Труш старався налякати його. Він приносив йому неприємні новини. Робітники старого Вона ще лежала в ліжку, вгорнувшись у ковдру, вона почала вистрибувати і сміятися, як дитина. «Ах, як добре! Все тепер буде наше, правда? Я переберуся в іншу кімнату, я хочу гуляти в садку, готувати їсти в кухні. Знаєш, мій брат нам зобов'язаний всім цим. Ти дуже допоможеш йому». Ввечері Труш прийшов у підозрілу кав'ярню, де він зустрічався з Гільйомом Порк'є та іншими юнаками з кращих родин міста, тільки коло 10-ї години. Коли почали жартувати з приводу його пізнього приходу, казали, що певно він десь гуляв з якою-небудь з молоденьких вихованок притулку Пречистої Діви. Ці жарти, звичайно, дуже йому подобались, але цього разу він лишався серйозним, запевняючи, що у нього були справи, важливі справи. Тільки опівночі, коли він спорожнив кілька карафок, він розніжився і почав говорити відверто. Спершись спиною об стіну, після кожної фрази, намагаючись запалити свою люльку, він белькотів, звертаючись до Гільйома на «ти». «Я бачився з твоїм батьком сьогодні ввечері. Це хороша людина. Мені потрібен був один папірець. Він був дуже милий, дуже милий. Він дав мені його. От він тут, в моїй кишені. Ах, спочатку він не хотів, казав, що це стосується тільки родини, а я йому кажу, я представник родини, мені це звеліла матуся. Ти ж знайомиш з матусею, буваєш у неї, славна жінка, вона була дуже задоволена, коли я розповів їй про наш план. Тоді він дав мені папірець. Можеш помацати, він у мене в кишені». Гільйом пильно подивився на нього і недовірливо засміявся, ховаючи під сміхом свою цікавість. «Я не брешу», – вів далі п'яниця, – «папірець у мене в кишені. Ти намацав його?» «Це газета», – сказав юнак. Труш, посміхаючись, витяг з кишені сюртука великий конверт і поклав його між чашками і келихами. Якусь мить він захищав його від Гільйома, що вже простяг був руку, але потім дав йому взяти його, сміючись так голосно, наче хтось його лоскотав. Це був дуже детальний висновок лікаря Порк'є про психічний стан пана Франсуа Море, пласанського домовласника. «То його замкнуть у божевільню?» – спитав Гільйом, повертаючи папірець. «Це не твоє діло, друже мій», – відповів Труш, знову насторожуючись. «Це для його дружини папірець. Щодо мене я тільки приятель, радий прислужитися добрим людям. Вона зробить з ним що схоче. Не може ж вона, бідолашна, дозволити, щоб її уколошкали». Він був такий п'яний, коли їх виставили з кав'ярні, що Гільйом мусив провести його до вулиці Балант. Він намагався лягти на кожній лавці бульвару Совер. На площі супрефектури він почав плакати, примовляючи: «Немає в мене більше друзів, я бідний, і тому всі мене зневажають, а ти добрий хлопець. Приходь до нас пити каву, коли ми станемо господарями. Якщо абат нам заважатиме, ми пошлемо його тому другому навздогін. Він не дуже розумний, наш абат, незважаючи на свій величний вигляд.
Мені не важко його обдурити. Ти мій друг, справжній друг, правда? Муре засадять, ми питимемо його вино. Довівши Труша до дверей, Гільйон пішов далі за снулим Пласаном і тихенько свиснув перед будинком мирового судді. Це був сигнал. Сини Мафра, яких батько замикав власноручно в їхній кімнаті, відчинили вікно на другому поверсі і спустилися вниз, тримаючись за грати на вікнах першого поверху. Щоночі вони таким чином йшли гуляти з сином Порк'є. «Ну», – сказав їм Гільйон, коли вони мовчки дійшли до темних провулків коловалу, «тепер нам нема чого церемонитись. Якщо мій батько ще коли-небудь заговорить про те, щоб заслати мене каятись в якусь діру, я знатиму, що йому відповісти. Хочете піти в заклад, що мене приймуть у молодіжний клуб, коли я схочу?» Сини Мафра побилися об заклад. Всі троє прослизнули в жовтий з зеленими віконницями будинок, що стояв коло валу в кінці тупика. Наступної ночі з Мартою стався жахливий припадок. Вранці вона була присутня на дуже довгій релігійній церемонії. Олімпія наполягала на тому, щоб додивитися до кінця. Коли Роза і всі пожильці прибігли на дикі крики Марти, вони знайшли її на підлозі коло ліжка з розсіченим чолом. Муре весь тремтів, стоячи на колінах серед розкиданих ковдр і простирадл. «Оце вже він її порішив!» – закричала куховарка. Вона вхопила Муре під руки і, хоч той був у самій сорочці, потягла його через усю кімнату до дверей його кабінету, які були по другий бік площадки. Потім повернулась назад і кинула йому матрас і ковдру. Труш побіг по лікаря Порк'є. Лікар перев'язав рану Марти, трохи нижче, сказав він, і удар був би смертельний. Внизу у передпокої він заявив усім, що треба щось робити, не можна лишати надалі життя пані Муре на ласку цього божевільного. Другого дня Марта не вставала з постелі. Вона ще марила, бачила залізну руку, що вогненним мечем розтинала її череп. Роза нізащо не дозволила Муре війти до спальні. Вона подала йому сніданок на вкритому порохом столі в кабінеті. Муре не їв. І тупо дивився на тарілку, коли Роза ввела до нього трьох чоловіків, одягнених у чорне. «Ви лікарі?» – спитав Муре. «Як вона себе почуває?» «Їй краще», – відповів один з прибулих. Муре машинально відрізав скибку хліба, наче збирався їсти. «Я б хотів, щоб діти були тут», – прошепотів він. «Вони б доглядали її, ми не були б такі самотні. Вона хворіє з того часу, як поїхали з дому діти. Я теж не дуже добре себе почуваю». Він підніс до рота шматочок хліба, великі сльози потекли по його щоках. Тоді чоловік, що вже говорив з ним, глянувши на своїх супутників, сказав: «Чи не хотіли б ви поїхати по ваших дітей?» «Дуже хочу», – вигукнув Муре, підводячись. «Їдьмо зараз же». На сходах він не помітив Труша й його дружини, які, перехилившись через поруччя третього поверху, блискучими очима стежили, як він переступав із східця на східець, спускаючись униз. Олімпія хутко збігла слідом за ним і вскочила в кухню, де Роза дуже схвильована підглядала з вікна. Коли карета, що чекала коло воріт, рушила, Олімпія прожогом, перестрибуючи через чотири східці, кинулась нагору, вхопила Труша за плечі і, не тямлячи себе з радощів, потягла його танцювати по всій площадці. «Запроторили!» – вигукувала вона. Марта пролежала в ліжку цілий тиждень. Її мати приходила щодня по обіді, виявляючи незвичайну ніжність. Абат Фожа, його мати, Труші змінялися по черзі коло її ліжка. Навіть пані де Кондамен провідала її кілька разів. Про Муре вже ніхто не згадував. На запитання своєї господині Роза відповідала, що пан поїхав до Марселя. Але коли Марта вперше спромоглася зійти вниз і сісти за стіл, вона здивувалась і почала занепокоєно розпитувати про чоловіка. «Люба моя, не завдавайте собі жалю», – казала пані Фожа, – «а то ви знову зляжете». «Треба було щось вирішити. Ваші друзі порадилися між собою і зробили все, що треба в ваших інтересах». «Нема чого вам його жаліти», – грубо крикнула Роза. «Після того, як він вам дав джучком по голові, весь квартал зітхнув вільніше, відколи його тут немає. Завжди боялися, щоб він не наробив пожежі або не вискочив на вулицю з ножем. Я ховала всі кухонні ножі. І куховарка пана Растуаля так само. А ваша сердечна мати, як вона мучилася!
Знаєте, всі, хто відвідував вас під час вашої хвороби, говорили мені, коли я їх проводжала. Це велике щастя для Пласана. В місті ніхто не міг бути спокійним, поки така людина ходила на волі. Марта слухала цей потік слів, широко розплющивши очі, бліда як смерть. Ложка випала у неї з рук, і вона втупила очі у вікно, наче її вжахнула якась примара, що підіймалася з-за фруктових дерев. «Тюлет! Тюлет!» – прошепотіла вона, затуляючи очі тремтячими руками. Марта відкинулась на спинку стільця, у неї вже починався нервовий припадок, коли абат Фожа, що скінчив їсти суп, взяв її руки в свої, міцно стиснув їх і стиха промовив лагідним голосом. «Будьте мужні перед цим випробуванням, що його вам посилає Господь. Він дасть вам заспокоєння, якщо ви не будете нарікати. Він пошле вам щастя, якого ви заслуговуєте». Від цього потиску рук священника, від ніжного звуку його голосу, Марта випросталася, наче воскресла. Щоки її палали. «Так-так», – промовила вона, ридаючи, – «мені потрібно багато щастя. Обіцяйте мені багато щастя». Загальні вибори мали відбутися у жовтні. Всередині вересня монсеньор Руссело раптом виїхав до Парижа після довгої розмови з абатом Фожа. Говорили, що у нього тяжко захворіла сестра, яка жила у Версалі. Через 5 днів він повернувся і знову сидів у своєму кабінеті. Абат Сюрен читав йому вголос. Умостившись глибоко в кріслі, кутаючись у лілову шовкову тілогрійку, хоч на дворі було ще дуже тепло, він з усмішкою слухав ніжний жіночий голос молодого абата, який з любов'ю скандував анакреонові строфи. «Чудово, чудово!» – шепотів єпіскоп. «Ви почуваєте музику цієї прекрасної мови!» Потім, глянувши на стінний годинник, занепокоєно спитав. «Чи приходив уже сьогодні ранком абат Фожа?» «Ах, дитина моя, скільки турбот! Мене у вухах досі стоїть цей жахливий гуркіт залізниці. В Парижі весь час ішов дощ. Мені треба було побувати в різних кінцях міста, і всюди я бачив саме тільки болото». Абат Сюрен поклав книжку на консоль. «Чи задоволені ви, монсеньйоре, результатами своєї подорожі?» – спитав він з фамільярністю улюбленої дитини. «Я довідався про те, що я хотів знати», – відповів єпіскоп з властивою йому тонкою усмішкою. «Мені треба було б взяти вас з собою. Ви б дізналися про деякі речі, які корисно знати людині вашого віку, що своїм походженням і зв'язками призначена для сану єпіскопа». «Я слухаю вас, монсеньоре», – благально сказав молодий священник. Але прелад похитав головою. «Таких речей не розповідають. Подружіться з абатом Фожа. Колись він, можливо, багато зробить для вас. Я дістав дуже детальні відомості». Абат Сюрен склав руки з виразом такої вкрадливої цікавості, що монсеньор заговорив знову. «У нього були неприємності в Безансоні. В Парижі він жив у мебльованій кімнаті, в страшних злиднях. Він сам пішов запропонувати свої послуги. Міністр саме тоді шукав священників, відданих урядові. Я зрозумів, що Фожа спочатку злякав його своїм похмурим виглядом і благенькою сутаною. Він послав його сюди на всякий випадок. До мене міністр був дуже ласкавий. Це моє особисте враження». «Він погано скінчить?» – здивовано перепитав молодий абат. «О, зараз він тріумфує. Але мене непокоїть його обличчя, сину мій. Воно має трагічний вираз. Ця людина помре не своєю смертю. Тільки не кажіть про це нікому, не виказуйте мене. Я одного прошу, дайте мені жити спокійно. Я хочу тільки спокою». Абат Сюрен уже брався знову за книгу, коли доповіли, що прийшов абат Фожа. Монсеньор Руссело, усміхаючись
і, простягаючи руки вперед, пішов йому назустріч, називаючи його «Мій любий кюре». «Залишіть нас, сину мій», – сказав він секретареві, і той вийшов. Єпіскоп заговорив про свою подорож. Сестрі покращило, йому пощастило побачитися з давніми друзями. «А міністра ви бачили?» – спитав, пильно дивлячись на нього, абат Фожа. «Так, я вважав за свій обов'язок зробити йому візит», – відповів єпіскоп, почуваючи, що червоніє. «Він мені сказав про вас багато хорошого». «То ви тепер уже не маєте більше сумніву? Ви довіряєте мені?» «Цілком, мій любий кюре. А втім, я зовсім не розуміюся в політиці. Тут ви можете діяти вільно». Вони проговорили цілий ранок. Єпіскоп погодився зробити подорож по єпархії, а абат Фожа супроводитиме його і підказуватиме йому все, що треба буде говорити. Крім того, необхідно скликати всіх настоятелів, щоб священики навіть найменших парафій могли дістати інструкції. Це не задасть ніяких труднощів, духовництво скориться. Складніше стоїть справа в самому Пласані, в кварталі Святого Марка. Дворяни, що замурувалися в своїх будинках, зовсім вислизнули з-під впливу церкви. Досі він міг вести агітацію тільки серед чистолюбних роялістів, таких як Растуаль, Мафр, Бурде. Єпіскоп обіцяв поговорити в деяких салонах кварталу Святого Марка, в яких він бував. А втім, коли аристократи й голосуватимуть проти, вони зберуть лише жалюгідну меншість голосів, якщо клерикальна буржуазія їх не підтримає. «А тепер, – сказав монсеньор Руссело, підводячись, – не завадило б мені почути ім'я вашого кандидата, щоб рекомендувати його відкрито». Абат Фожа посміхнувся. «Ім'я – річ небезпечна, – відповів він, – якщо ми назвемо його сьогодні, через тиждень від нашого кандидата не залишиться й сліду. Маркіз де ла Гріфуль став неможливим. Пан де Бурде, який хоче виставити свою кандидатуру, ще неможливіший. Ми дамо їм нищити один одного і втрутимося лише в останню мить. Ви кажіть просто, що були б вельми небажано, якби вибори були суто політичні, що в інтересах Пласана треба було б обрати людину, яка стоїть поза партіями і добре знає потреби міста і департаменту. Натякніть навіть, що така людина вже є, тільки далі цього не йдіть». Тепер в свою чергу посміхнувся єпіскоп. Він затримав священника, коли той прощався з ним. «А абат Феніль?» – спитав він його, притишивши голос. «Ви не боїтесь, що він стане на перешкоді всім вашим планам і поламає їх?» Абат Фожа знизав плечима. «Він не подає ніяких ознак життя», – відповів він. «Саме це й непокоїть мене», – сказав прилад. «Я знаю Феніля, і в усій моїй єпархії немає більш мстивої людини, ніж він. Може, він і відмовився вже від свого чистолюбного бажання перемогти вас на ґрунті політики, але будьте певні, що він розрахується з вами сам на сам. Він, напевно, чигає на вас». «Дарма», – сказав, показуючи свої білі зуби абат Фожа. «Може ж таки він не з'їсть мене живцем?» Увійшов абат Сюрен. Коли кюре церкви святого Сатюрнена пішов, він дуже звеселив монсеньора Руссело, промовивши: «Добре було б, якби вони пожерли один одного, як ті дві лисиці, від яких лишилися самі хвости». Наближався передвиборний період. У Пласані, де завжди панував цілковитий спокій в питаннях політики, з'явилися перші напади гарячки. Здавалося, що їсть незримі уста просурмили бойовий поклик на його мирних вулицях. Маркіз де ля Гріфуль, що жив у Палюді, великому сусідньому містечку, вже два тижні проживав у одного свого родича, графа де Валькейра, будинок якого займав цілий куток кварталу Святого Марка. Він з'являвся на вулицях, гуляв по бульвару Совер, ходив до церкви Святого Сатюрнена, вітався з впливовими особами, зберігаючи проте свій похмурий аристократичний вигляд. Але тепер ці силкування бути люб'язним, яких було досить для першого разу, здавалось, не мали великого успіху. З кожним днем більшало число обвинувачень, які ширилися не знати з якого джерела. Маркіз – цілковита нікчемність. З іншим депутатом Пласан давно вже мав би залізничну вітку, що сполучалася в залізничною лінією Ніцце.
Коли комусь з місцевих жителів треба було побачити маркіза в Парижі, доводилось ходити до нього по 3-4 рази, щоб добитися хоч найменшої послуги. Проте хоч кандидатура нинішнього депутата була дуже скомпрометована цими обвинуваченнями, ніякої іншої кандидатури ще не висували. Називала пана де Бурде, але тут же казали, що важко дістати більшість голосів для цього колишнього префекта Луї Філіпа, який ніде не має міцної опори. Річ була в тому, що чийсь невідомий вплив зовсім сплутав усі можливі шанси різних кандидатів, порушивши союз легітимістів і республіканців. Панувала загальна розгубленість. Замішання таке прикре, що назріла потреба якнайшвидше провести вибори. «Центр ваги перемістився», – казали політики з бульвару Совер. «Питання в тому, куди саме?» В цій гарячковій розбіжності думок, що охопила місто, республіканці побажали висвати свого кандидата. Вони вибрали такого собі майстра-шапкаря Морена, якого дуже любили робітники. Вечорами Труш часто зустрічав цього Морена в кав'ярні. Він вважав його надто безбарвним. Сам Труш висував одного з грудневих вигнанців якогось каретника з Тюлета, але в того вистачило здорового глузду відмовитись. Треба сказати, що Труш видавав себе за завзятого республіканця. Він і сам охоче висунув би свою кандидатуру, казав він, коли б не мав попа Шурина. На превеликий свій жаль, він змушений їсти святенницький хліб, тим-то йому доводиться триматися в тіні. Це він один з перших почав розпускати недобрі чутки про маркіза де ля Гріфужа. Він також порадив республіканцям порвати з легітимістами. Республіканців у Пласані було так мало, що їх, безперечно, перемогли б, але найбільше Трус нападав на кліку Растуаля і кліку супрефектури, обвинувачуючи їх у тому, що вони засадили в дім для божевільних бідолашного Муре, щоб позбавити демократичну партію одного з її найшанованіших ватажків. Того вечора, коли він в пивниці на вулиці Канкуен вперше кинув це обвинувачення, присутні перезирнулися дуже здивовані. Тепер, коли божевільний, що бив свою дружину, сидів під замком, плетуни з старого кварталу почали його жаліти і розповідали скрізь, ніби абат Фожа хотів позбутися Мартиного чоловіка, бо той йому заважав. Тепер Труш щовечора так переконливо повторював цю історію по всіх кав'ярнях, стукаючи кулаком по столиках, що кінець кінцем всі повірили в легенду, в якій пан Пекер де Соле відігравав дуже дивну роль. Громадська думка рішуче схилилася тепер на бік Муре. Він став жертвою політики, людиною, впливу якої так боялися, що засадили її в Тюлет. «Ось дайте мені тільки впоратися з моїми справами», – конфіденціально говорив Труш. «Я їх викрию, всіх отих клятих святенників. Я розповім усім, що діється в їхньому притулку при Чистої Діви, цьому гарненькому закладі, де дами-патронеси призначають любовні побачення». Тим часом абат Фожа зробився всюди сущим. З деякого часу, здавалося, тільки його й видно було на всіх вулицях. Він тепер більше дбав про свою зовнішність, старався завжди мати на устах привітну усмішку. Часом він опускав повіки, ховаючи похмурий блиск своїх очей. Часто, повернувшись увечері до себе в порожню кімнату, втративши терпець, втомлений цією щоденною дріб'язковою боротьбою, він стискав кулаки, знемагаючи під тягарем нерозтраченої сили, охоплений бажанням задушити якогось титана, щоб знайти собі полегкість. Стара пані Ругон, з якою він, як і раніше, потай бачився, була його добрим генієм. Вона закидала йому зарозумілість, примушувала цього атлета сидіти перед нею, зігнувшись на низенькому стільці, повторювала йому, що він повинен подобатись, що він все зіпсує, коли не сховає своїх грізних кулаків. Згодом, коли він стане господарем Пласана, він зможе взяти його за горло і задушити, якщо це дасть йому задоволення. Вона, певна річ, не дуже любила Пласан, бо не могла простити йому, що тут минуло 40 злиденних років її життя. Зате тепер, після державного перевороту, вона примушувала його лопати з досади. «Це я ношу сутану», – іноді казала вона йому, усміхаючись, – «а у вас манери жандарма, мій любий кюре». Найчастіше з'являвся абат в читальному залі молодіжного клубу. Він поблажливо слухав, що говорили юнаки про політику, похитуючи головою, повторюючи,
що досить бути просто чесним. Його популярність зростала. Одного вечора він погодився зіграти партію в більярд і показав себе дуже вправним гравцем. У дружньому товаристві Фожа дозволяв собі викурити цигарку, зате й клуб усьому слухався його. Доброзичливість, з якою він відстоював прийняття Гільйома Порк'є в члени клубу, коли той знову подав заяву, остаточно закріпила за ним репутацію толерантної людини. «Я бачився з цим юнаком», – казав Кюре. «Він прийшов до мене сповідатися і, признаюсь, я дав йому розгрішень. Навіть найтяжчий гріх заслуховує милосердя. Не можна ж ставитися до нього, як до прокаженого, за те, що він зірвав кілька вивісок у Пласані та наробив боргів у Парижі». Коли Гільйома було прийнято, він, усміхаючись, сказав братам Мафр: «Ну, тепер ви повинні поставити мені дві пляшки шампанського. Ви бачите, Кюре робить усе, що я хочу. Я знаю його вразливі місця, досить мені зачепити одне з них, і тоді, мої голуб'ята, він ні в чому не може мені відмовити». «А проте не видно, що він тебе дуже любив», – зауважив Альфонс. «Він на тебе щось дуже скоса поглядає». «Дарма. Це означає, що я зачепив його за дуже вразливе місце, але ви побачите, що скоро ми будемо найкращими друзями в світі». Справді, абат Фожа нібито з великою приязню почав ставитися до сина лікаря. Він казав, що цей бідолашний юнак потребує чуйного керівництва. Незабаром Гільйом став душею клубу. Він вигадував всілякі ігри, дав рецепт пуншу з вишневою настойкою, витягнув у гульню молоденьких хлопців, які недавно закінчили коледж. Цими дрібними грішками він здобув величезну популярність. Тим часом, як над більярдною лунали звуки органа, він дудлив пиво, оточений синами осіб з вищого пласанського товариства, розповідав їм непристойні історії, а вони пирскали від сміху. Таким чином, члени клубу все більше втягувалися в брудні пригоди, які обговорювалися нишком по кутках, але абат Фожа нічого Люсьєн де Лангер був поважною персоною в клубі. Він дуже шанував абата Фожа і прихилив до нього всіх серйозних юнаків. Часто вони разом йшли до клубу, жваво розмовляючи, але зразу ж замовкали, тільки-но входили в залу. Вийшовши з кав'ярні, що містилася в підвалі колишнього францисканського монастиря, абат регулярно йшов до притулку Пречистої Діви. Він з'являвся з усмішкою на ганку під час перерви. Всі дівчатка бігли до нього і сварились за те, що дістане іконки, чотки, священні медалі, яких не завжди було повно в його кишенях. Своїм ласкавим поводженням абат завойовував серця усіх цих дівчат. Він легенько поплескував їх по щічках, радив їм бути розумницями, і на їхніх лукавих личках грали усмішки. Черниці часто скаржили, що дівчата неслухняні, б'ються, тягають одна одну за волосся і роблять ще гірші речі, але він вбачав у цьому лише пустощі. Найпустосливішим робив догани в каплиці, і вони виходили звідти втихомирені. Іноді, коли йшлося про значніші провини, він викликав батьків, які йшли від нього зворушені його добрістю. Оці дівчатка з притулку Пречистої Діви привернули до нього серця всіх бідних родин Пласана. Увечері, повернувшись додому, вони розповідали надзвичайні речі про пана Кюре. Нерідко можна було бачити двох вихованок притулку десь у глухому кутку на міському валу, що мало не билися, сперечаючись про те, котру з них більше любить пан Кюре. «Ці маленькі негідниці представляють 2-3 тисячі голосів», – думав Труш, спостерігаючи з вікна своєї контори ласкаве поводження абата Фожа. Труш запропонував свої послуги для завоювання цих маленьких серденяток, як він називав дівчат, але священник, занепокоєний його палаючими очима, рішуче заборонив йому виходити на подвір'я. Отже, Труш задовольнявся тим, що коли черниці не бачили, кидав цим маленьким серденяткам ласощі так, як кидають крихти горобцям. Особливо подобалось йому кидати цукерки у фартух високої білявої доньки шкіряника, яка в свої 13 років мала груди цілком сформованої жінки.
Робочий день абата Фожана тому не кінчався. Він ще робив коротенькі візити дамам з вищого товариства. Пані Растуаль, пані Делангр сяяли, приймаючи його, повторювали кожне його слово. Розмова з ним давала їм поживу для базікання на цілий тиждень. Але найбільшою його приятелькою була пані де Кондамен. Вона поводилася з ним із фамільярною люб'язністю, із верхністю гарненької жінки, яка почуває себе всемогутньою. Часом вони перешіптувались, і це шепотіння її, погляди, особливі усмішки свідчили про таємний союз між ними. Коли приходив священик, вона одним поглядом виставляла свого чоловіка за двері. «Урядове засідання почалося», – казав жартома інспектор лісного відомства і сідав верхи на коня із спокоєм справжнього філософа. Це пані Ругон вказала священникові на пані де Кондамен. «З нею ще не зовсім примирилися», – пояснила вона, маючи вигляд гарненької кокотки. «Вона, проте, дуже розумна жінка. Ви можете бути з нею одверті, вона побачить у вашій перемозі засіб остаточно стати на твердий ґрунт. Вона буде вам дуже корисна, коли вам треба буде роздавати посади і ордени. У неї в Парижі близький приятель, який присилає їй стільки червоних стрічок, скільки вона попросить». Хитро маневруючи, пані Ругон трималася осторонь, і красуня Октавія стала найактивнішою союзницею абата Фожа. Вона завоювала йому своїх друзів і друзів її друзів. Вона їздила скрізь і вела енергійну пропаганду з допомогою самих тільки привітань, посланих кінчиками затягнутих у рукавички пальців. Особливу увагу вона звернула на дружин буржуа, збільшуючи в десятеро той жіночий вплив, необхідність якого священник відчув з перших кроків у тісному колі пласанців. Вона замкнула уста подружжю Палок, яке нападало на родину Муре. Вона кинула цим двом потворам ласи шматок. «Ви й досі гніваєтесь на нас, люба пані», – сказала вона якось дружині судді, здибавши її. «Даремно, ваші друзі не забувають вас. Вони дбають про вас і готують вам сюрприз». «Гарний сюрприз, напевне, якась каверза», – вигукнула роздратовано пані Палок. «Годі, більше з нас не глузуватимуть. Я раз назавжди заприсяглася не рипатися з свого кутка». Пані де Кондамен усміхнулась. «А що б ви сказали, – спитала вона, – коли пан Палок одержав орден?» Дружина судді остовпіла, кров ударила їй в лице і зробила його зовсім страшним. «Ви жартуєте? – забелькотіла вона. – Це знову якась каверза проти нас. Якщо це неправда, я ніколи вам цього не подарую». Красуня Октавія мусила заприсягтися, що це щира правда. Ухвала вже є, це напевно, але її буде опубліковано в урядовому віснику тільки після виборів, бо уряд не хоче, щоб хтось подумав, ніби він підкуповує урядовців. Вона натякнула, що до цієї довгожданої нагороди причетний абат Фожа. Він розмовляв про це з супрефектом. «Отже, мій чоловік мав рацію», – збентежено мовила пані Палок. «Вже давно він робить мені жахливі сцени, вимагає, щоб я пішла просити пробачення в абата. Але я дуже вперта і скоріше дала б себе вбити. Але коли абат сам захотів зробити перший крок, безперечно, ми нічого кращого і не бажаємо, як жити в мирі з усіма. Завтра ж ми прийдемо в супрефектуру». На другий день подружжя Палок трималося дуже смиренно. Жінка, як могла, паплюжила абата Феніля. Вона безсоромно розповідала про те, що якось була у нього, і він у її присутності нахвалявся викинути з пласана всю кліку абата Фожа. «Якщо ви хочете, – сказала вона абатові, одвівши його набік, – я дам вам одну записку, написану під диктовку старшого вікарія. В ній йдеться про вас. Здається, це якісь гидкі плітки, що їх він хотів надрукувати в пласанському віснику». «Яким же чином вона опинилась у ваших руках?» – спитав абат. «Вона в мене, і цього досить», – відповіла вона, нітрохи не збентежившись. Потім, усміхнувшись, провадила далі. «Я її знайшла. Як я тепер пригадую, там над закресленими словами вписано 2 чи 3 слова рукою самого старшого вікарія. Сподіваюсь, я можу покластися на вашу скромність, правда ж? Ми чесні люди і не хочемо бути скомпрометовані». Перед тим, як принести записку, пані Палок 3 дні удавала, ніби її мучать до кори сумління. Пані де Кондамен довелося заприсягтися, що буде подано прохання про відставку пана Растуаля, і пан Палок зможе нарешті зайняти посаду голови суду. Тоді вона віддала записку.
Абат Фожа не схотів тримати її у себе і відніс самітку пані Ругон, яка мала, залишаючись сама осторонь, використати її, якщо старший вікарій спробує втрутитись у вибори. Пані де Кондамен дала також зрозуміти Мафру, що імператор думає нагородити його орденом, і пообіцяла лікареві Порк'є знайти підхожу посаду для його гульвіси сина. Особливо чарівною бувала вона в саду під час інтимних зустрічей по обіді. Літо вже закінчувалось, пані де Кондамен з'являлася в легких туалетах, тремтячи від холоду, рискуючи схопити нежить, аби тільки показати свої голі плечі і остаточно розвіяти всякі вагання групи Растуаля. По суті, доля виборів вирішувалася в альтанці Море. «Ну, пане супрефект», – сказав усміхаючись абат Фожа одного дня, коли зібралися обидва товариства, – «наближається велика битва». Тепер тут уже дійшли до того, що в тісному колі сміялися з політичної боротьби. За стінами будинків, у садках вони потискували одне одному руки, а на людях ладні були пожерти одне одного. Пані де Кондамен кинула значущий погляд на пана Пекера де Соле. Він уклонився з властивою йому грацією і випалив одним духом. «Я не вийду зі свого намету, пане Кюре. Мені пощастило переконати його превосходительство, що в безпосередніх інтересах Пласана уряд мусить утриматись від втручання. Офіційного кандидата не буде». Пан де Бурде зблід. Він закліпав очима, руки його затремтіли від радості. «Офіційного кандидата не буде», – повторив пан Растуаль, дуже схвильований цією несподіваною новиною, забуваючи навіть про обережність, якої він досі додержував. «Ні», – знову почав Пекер де Соле, – «в місті є досить шановних людей, і воно вже досить велике, щоб самому вибрати свого представника». Він злегка нахилився в бік пана де Бурде, що підвівся і пробурмотів. «Безперечно, безперечно». Тим часом абат Сюрен завів гру в тепло і холодно. Панночки Растуаль, брати Мафр, Северен кинулися шукати згорнуту хусточку молодого абата, яку він кудись сховав. Молодь кружляла навколо групи старших поважних осіб, і абат вигукував фальцетом «Тепло, тепло». Анжеліна знайшла хусточку у випнутій кишені лікаря Порк'є, куди абат Сюрен спритно її сунув. Всі довго сміялися, вибір цієї схованки здавався їм дуже дотепним жартом. «Тепер у Бурде є шанси на успіх», – сказав пан Растуаль, відводячи абата Фожа в бік. «Це дуже прикро, я не можу цього сказати йому, але ми не голосуватимемо за нього. Він надто скомпрометував себе як орлеаніст». «Та погляньте ж на вашого Северена», – вигукнула пані де Кондамен, поспішаючи перервати їхню розмову. «Зовсім ще дитина, він сховав хусточку під капелюх абата Бурета». Потім, притишивши голос, додала: «До речі, поздоровляю вас, пане Растуаль, я одержала листа з Парижа, в якому мене запевняють, що бачили ім'я вашого сина в списках урядовців Міністерства юстиції. Здається, його призначено помічником прокурора у Фаверолі». Голова суду вклонився, почервонівши від задоволення. Міністерство ніяк не могло пробачити йому обрання в депутати маркіза де ля Гріфуля. Відтоді його, мов би, покинула доля. Він не міг ні влаштувати десь на посаду сина, ні видати заміж своїх дочок. Він не скаржився, але часом так стиплював зуби, що все було зрозуміло без слів. «Отже», – провадив він далі, намагаючись приховати своє хвилювання, – «я говорив вам про те, що Бурде дуже небезпечний. Крім того, він родом не з Пласана, він не знає наших потреб. Це все одно, що вдруге обрати маркіза». «Якщо пан де Бурде буде обстоювати свою кандидатуру», – промовив абат Фожа, «республіканці зберуть значну кількість голосів, і це матиме дуже прикрі наслідки». Пані де Кондамен усміхнулась. Вона сказала, що зовсім не розуміється на політиці, і відійшла. Абат повів голову суду в кінець алеї і продовжував.